Вітаю, шановні глядачі, каналу Dota 2 Майнкаст 2. Ми дивимося Elite League. Це другий день турніру, другий сезон, між іншим. Зі мною сьогодні пан Роман. Сподіваюсь, він взяв свій скафандр, бо ми будемо відправлятися дуже глибоко, майже на самісіньке дно. Матч, які на нас очікують, озвучить Роман зараз перший, бо в мене... Не будеш? Я не буду. Секретно будеш тримати? Добре, тоді я скажу. Evil Rabbit vs. Fusion. Так, 100 гривень тому, хто знає хоч одного гравця з цих команд. От, ні, ну насправді ми з Романом підготовлені, ми то знаємо. Звісно, звісно, звісно. А ви, впевнений, не знаєте. Ліквіпедія... Так. Це жахливо. Так, звісно, знаємо, знаємо. Звісно, знаємо. Ну, я сам здивований, насправді, трішки, бо коли ми на початку дивилися на типу Elite League, на сам турнір, там перший сезон, потім другий, в нас це от був анонсований, ми в цілому з тобою, да, знали, що буде там 2-3 сезони цього івенту, що воно буде спонсоруватися, що люди були зацікавлені в цьому турнірі. На другий сезон чомусь ми бачимо, що Tier 1 колективи зникають якимось дивовижним чином. Чомусь всі топові колективи вирішили грати просто паралельний турнір. Чому? Я думаю, для всіх зрозуміло, що ну, Ріад для всіх був умовно в пріоритеті. І люди, які в цілому вирішили анонсувати свій турнір у цю Elite League, чомусь не захотіли зробити так, щоб ну, там, квали в нас умовно от, в зручний час. От у нас зараз, наприклад, серпень місяць буде... Весь вільний, по суті. Ну, не буде ніяких турнірів, якщо я не помиляюсь. Ні, я думаю, ніхто б не поїхав, хто на інт би їхав в Перу. Тут, мені здається, проблема часової зони вже вступає в гру. Тому що все-таки, коли ти летиш в Південну Америку, ти сильно збиваєш свій годинник біологічний, а в тебе фактично там за декілька тижнів, або за півтора тижня, або за два має бути інт. Я впевнений, що багато команд, які списали навіть на цьому турнірі все на візи, мені здається, що багато команд тупо, ну, відпаялися до організаторів, знаєш, сказали, що це через візи, а насправді там зовсім не у візах проблема. От, мені здається, що умовні там Тундра, квести, вони просто після непоганого виступу на цьому відскочили, ну, тому що потім інти, треба якби до інта готуватися. Але летіти в Перу, ну, просто незручно зараз. Ну, та, напевно. Мені так здається. В цілому ідея провальна була робити цей івент, не знаю. Ну, я дивлюсь, спонсорів дуже багато в них на цьому турнірі. Побачимо, чи сподобається їм в цілому співпраця, да, з брендом, який має... Я не впевнений, що велику кількість переглядів, оскільки... Чи дивився ти взагалі англомовні наші колеги? Вони, ну, транслюють? Чи... Ні, англомовної трансляції немає, тому що... Та я знаю, що офіційної немає. Та, офіційної немає, а чи транслюють її по приколу чисто, не знаю. Угу. Не бачив я такого. Тому що я теж цю інформацію не перевіряв, але мені щось здалося, ну принаймні з тих людей, на яких я підписаний, типу там Audipixel, Gorg, StarTeasy і так далі, вони не транслюють нібито цей турнір. Там я бачив, що вчора Gorg хотів OG ніби подивитися, але після цього він нічого не дивився. Якщо не помиляюсь, він просто фармить. Слухай, ну то я думаю, є сенс показувати матчі там, де команди 2-0. От, наприклад, зараз показувати команди оці 0-2, ну я не бачу якийсь сенс це робити. Ну, типу, ми це дивимося, тому що частина турніру, просто наші зобов'язання це показати. Але об'єктивно, ну матч Evil Rabbit Fusion, ну я не знаю. Хіба що, якщо ми з тобою відкриємо там пляшку горілки, десь там пляшок 6-7 пива, ну, тоді, можливо, він стане дуже-дуже цікавим. От. А, ну, це просто реальність. Не треба... Я думаю, тут не треба ходити і розповідати людям, як це цікаво. Ну, це чиста правда. Тут чисто от сидять мужики по приколу подивитися доту, бо більше нічого дивитися. Ну, реально. От. І... Ну, ми будемо сподіватися, що команди хоча б будуть грати яскраво більш-менш. Знаєш, от просто... Просто не АФК, а грати весело, грати цікаво і щоб нам було на що подивитись. Оце моя єдина там надія в мене на цю ситуацію така. Так, я погоджуюсь з тобою в цілому, тому тут ми багато чого не очікуємо. Ми в цілому тут по драфтах давайте швидесенько пройдемось, що в нас тут взагалі відбувається, що взяли собі Evil Rabbit, що взяли собі Fusion Esports. Зверху в нас з'являється у Evil Rabbit, це Nuke Assassin, це Enchantress, це Doom, це Pangolier. В
цілому непогані герої, цим грали в нас і на Ріяді. Герої самі по собі, ну, окремо, та, вони сильні. Комбінацію між цими героями ніякими, ну, я не бачу, якщо чесно. Кого і що вони закривають, я теж поки що не розумію, але я думаю, що от коли вже повністю з'являться у нас всі 5 героїв, ми з вами зрозуміємо в цілому ідею цього драфту. Знизу Fusion Esports, як на мене, трішечки краще, присутній і Teamfight, можна і в лейт пограти, лінії теж непогані. Це Snapfire, це Brewmaster, це Elder Titan, це Темпларка. Снепку, Темпларку можна зафлексити, да, Снепка у нас може піти на 4, на 5, на 2. Брюмастер, я думаю, це вже 100% буде третя позиція, його нікуди зараз ставити не можна, ні на яку іншу позицію. Просто аури збирає, йде вперед, у вас є неймовірно сильний аурник танк, якого вбити неможливо, який буде просто створювати для вас позицію в файті. Тим паче, мені здається, під фіолетовою пандою ти відомо навіть не помреш, тому проблем ніяких не повинно бути. Елдер так само флекситься, я думаю, 4-5, я не впевнений, що він там прям них 100% на одну позицію, йде Темпларк 1-2. Поки драв знизу мені трішечки більше подобається, можна погратися ще героями і в кінцем випадку зрозуміти, як краще поставити персонажів. Зараз, я думаю, вони перебанять якихось неприємних для себе героїв в останній стадії, а потім вже будуть обирати для себе 23-й пік. Я би, напевно, все ж таки ставив Темпларку просто в мід, брав би собі якогось керрі під Елдера, та? І просто бігав би грав. Я просто думаю, що... Я думаю, це лінія може, буде. Темпларка Елдер, так? На мід тоді можна когось знайти. Ну, тут просто якогось Вінджа якогось пікати дивного, я не знаю. Зараз я подумаю, кого на мід. Ну, Пангейр же в нас мід, да, вже 100%. Треба в Пангейчі якогось. Ну, можна, типу, Ембера якогось спробувати взяти. Я б не сказав, що прям дуже багато контроль. Да, є Нюкс, який може там пошукати, тебе спробувати вбити. Але Дум, якщо буде в тебе видаватися, в Темпларки фрігра, вона всіх ріже вбиває, Брюмастер теж розкладається, всіх вбиває. Слухай, та просто якийсь, ну, не Ембер, напевно. Блін, може і не Ембер, реально. Там Нікс Асасін клятий. Свена взяли, це Свенку, що це? Ну, Свен Керрі, напевно. А може Свен... А, може, може буде Свен Сапис, Файер, Мід, Темпларка 1? Да. Ні, я думаю, це Керрі Свен. Думаю, це Керрі Свен. Окей, давай дивись. Ну, для мене просто дивно, навіщо ти береш тут Свена 5, щоб що, що ти виграєш? Інча діспелить, Дум діспелить, не знаю, ну коротше, щоб що ти береш тут Свена? Від Нікса він не захищає особливо, Верка з'являється. Ну, Верка нормальний пік. Більш-менш. Ну, Верка нормальний пік. Да, це мідова темпларочка в нас, по ідеї, буде для Лео Стайла. Тому зараз будемо дивитись з вами. Ну, цікаво, але виглядає так, якщо чесно, ніби прям комплексної якоїсь ідеї немає. Просто такий суто паберський драфт, давайте це візьмемо, цим закриємо це, тут пограємо таким чином, і в нас все окей буде. Ніби окей, але мені не дуже подобається, тому в цілому будемо зараз спостерігати. Я паралельно, напевно, ще відкрию для себе, подивитися, що там відбувається у нас на паралельних трансляціях. Ми з вами зараз на другому каналі, так? Якщо я не помиляюсь. Так, ми на другому каналі, але всі трансляції, там же ж зараз, я так розумію, вся лінійка грається 0-2, ні? Напевно, так. Має вся лінійка гратися 0-2, зараз я перевірю. Бум, Куєс, Бум, Куєс, це 1-1. Ні, Бум, Куєс, це 1-1 лінійка, так. Ну, на 0-2, походу, не набирається. На 0-2 не вистачило просто лінійок. Так, у нас Evil Rabbit Fusion, і ще є матч Apex Genesis проти Infinity. Це лінійка 0-2, це вже матчі на виліт. Ну, в принципі, нам не цікавіше потрапило на канал, в будь-якому разі, з точки зору турнірної, тому що тут, принаймні, хтось вилетить. От, в швейцарці це завжди плюс-мінус підвищує ставки. От. Але, ну, да, загалом, мені... дійсно, тут... Як на мене, надійніший драфт виглядає зверху, ніж знизу. Не знаю, як тобі. Мені здається, зверху прикольніше. Ну, воно по цій VR-кою, воно комплексно вийшло краще, але мені здається, знизу просто герої такі, що, ну, на мою думку, типу, герої знизу, типу, Брюмастера і Снепки виглядають в рази сильніше, ніж там Дум чи Енчантрес. Ось і все. Бо Брюмастер, я зараз взагалі Брюмастер вважаю найсильнішим офлейнером через те, що ці аури підняли. І раніше, мені здається, коли він грав просто через Radiance, то він був такий, знаєш, супер неприємний, але проти нього можна було грати. А зараз таке відчуття, що от, як показав Ace, що ти можеш просто збирати собі оцей от Vessel Pipe Crimson Griffse, іти вперед, і ти ніколи не помреш. Ти тупо безсмертний, і все. Ти нічого з цим зробити не можеш. Тому мені здається, що чисто...
через цього героя я би поставив на драфт Fusion. Але подивимось. Я не дивився. Так, кажи. Так, що? Що ти не дивишся? Я не дивився про за цими командами, тому я не знаю, як вони в цілому виконують. Нікнейми деякі я знаю тут. З пабліка. Тому ну, слухай, подивимо. Дивився ти за цими командами чи не дивився, це не так важливо, коли ти вмієш тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Тому, друзі, тримайте свою лінію, спостерігайте за, я сподіваюся, видовищною дотою на Elite League Season 2 2024. Сподіваюся, це буде дійсно цікаво. І ми з Романом отримаємо задоволення, і ви теж, звичайно. Так. Бо якщо нам буде кайфово, то і вам буде кайфово, це 100%. Так, я задоволений. Я особисто задоволений, я особисто під кайфом. В сенсі, з кайфом буду дивитися за цією серією. А ти приймаєш які зараз знеболюючі, коли тебе машина переїхала, чи ні? Я п'ю, але вони не допомагають, тому просто перестав це робити, немає сенсу. Ну в тебе, типа, тільки нога зламана, да? Все інше забої. Тільки нога, да, і просто забої. Забили на мене. Забили, так. Да. А що та жінка тобі якусь компенсацію зробила чи ні? Я поки з нею. І вона мені дзвонила на наступний день, десь о 9 ранку, коли я ліг спати о 6. Я про слухавку кажу: да, це хто? Добрий ранок. Вона така: Романе, це я вас вчора збила. Добрий ранок, а що ви хочете? Вона така: я зустрітись хочу. Я такий, ну я трішки, знаєте, не в ходячому стані, тому я не впевнений, як ви хочете зараз це зробити. Ну ми під'їдемо. Я кажу, та ні, давайте ви не під'їдете. А вона молода чи трошки вже постарша? Ну їй років 45-55. Ну, то вже якісь, підривав. Може, там гривні мають бути безпосередньо. Гривні, в неї там щось, в мене чат, я це репостив, там хтось з великих політиків наших репостів і казав, що Кличко, де світлофори і так далі, але я не думаю, що світлофори винні в тому, що мене на пішохідному збили в цілому, да? Навіть якщо світлофори не працюють. Ну да, це правда. Тому це, і чатерси кажуть, так там, слухай, так там машина нормальна, там от цей. Так я про це і кажу, де гроші, де гроші за збиття, компенсейшн, сам мані. Мені поліція дзвонила декілька разів, слідчий мені дзвонив теж в той день, потім ввечері питав там що і як, коли я зможу під'їхати. Я сказав, давайте я рентген зроблю вже, ну наступний там, коли стане відомо, що в мене зміщення ніякого немає і все зростається так, як треба, то я вже до вас під'їду, типу, в той же день, відразу після рентгену, і ми вже з вами, типу, поговоримо. Тому я думаю, що я от якого 30-го числа буду вже і їй дзвонити, і слідчому дзвонити, і будемо щось вирішувати вже, щоб ця історія закінчилася, і я вільний був, скажімо так. Тому так. Да. Ну, я думаю, якийсь там, some kind $2,000, maybe some $3,000, and we be friends, we good. Так, а що, я думаю, так це реально, знаєш, там інколи, вона... ну, тут життя тобі дає шанс, по-перше, ну, ти вижив, це вже добре. Це вже позитив. А другий позитив, можна ще й, ну, якби, compensation, а що, все чесно. Так, да, все чесно. Блін, ну, я, вона я мені подумав. Дзвонила, вона мені дзвонила, казала, типу, там, в цілому, що там Романе, там, якщо треба буде оплатити лікування, я готовий все оплатити і так далі, це не проблема. Я кажу, да, я розумію, я, типу, потім вам скріни покидаю, типу, це теж, я розумію, це не проблема, ви не переживайте. А то в мене цей от Ортез чобіточок теж милиці, ну, коштує 1000 гривень. Ну так, ну, да, да. Ну, тобі щось, ти мені по мене, до речі, милиці взяти, у мене ж є, я ж. Я ж не знав. Я Ромчику Каспору дзвонив, питав, бо в нього ж дружина теж там ходила на це. Я думав, що в нього є. Він каже, та вона з горішних плавнях. Я кажу, поняв, вони поки доїдуть, я вже вилікую. Ні, в мене тут два поки вана, і такі, і сякі, і всі ряки лежать. Але так, да, тобі якісь моднями гіпс поставили. Мені колись теж там один раз. А мені, мажить, мені не ставили. Я просто розповім зараз цю історію, далі будемо дивитися доту. Мене от приїхали. Та ні, ну тут дуже цікаво поки що дота. На секундочку, от ми повернемось до доти. У нас було ФБ, Fusion вийшли вперед. Загалом стеки рівні, нетворси рівні, кріпстати рівні, окрім Панго. Панго трошки випадає. Все оця інформація на зараз. Щоб не писали, що коментатори говорять про доту, будь ласка. Так, да, це якраз таки до тебе зазвичай стосується. Ще зараз QI, QX. Міг би померти, але ні. Якби я щось шарив в доті, то я б про неї говорив. Я тому і не говорю про те, що я не розбираюся. Це, до речі, велика наука. Не говорити про те, в чому ти не розбираєшся. Так. Да. Приїхала, це люди, що там довкола мене зібралися, я оце от лежу на асфальті. Приїхало дві бригади, кажуть, а ви хто? А ви хто? Почали спочатку 5 хвилин розбиратися, хто повинен був мене відвозити в лікарню.
Потім вирішили, що все ж таки перша бригада, яка приїхала, повинна мене відвезти. Я був задоволений в той момент, коли він сказав, ну все добре, зараз будемо везти тебе. До цього прийшов чоловік, дякувати Богу йому, він там медик чи хірург, він сказав, давайте я зараз його швидесенько перевірю, ми там подивимось, немає в нього внутрішньої кровотечі, немає там проблем з головою і так далі. Я сказав, проблеми з головою є, не пов'язані з аварією. Ну він мене перевірив, типу сказав, все нормально, внутрішньої кровотечі немає, ногу ми зараз твою не чіпаємо, виглядає як перелом. Я такий поняв, не рухаємось тоді. Він такий, да, чекайте швидку, зараз приїде, вас відвезуть. Все, приїхала, кажуть, все, відвеземо тебе в 17-ту лікарню. Повезли мене в 17-ту лікарню, до мене прийшли, там спочатку якийсь безхатько прийшов, штовхнув мене на колясці, на якій я цей. Я такий поняв, ну нічого буває, нічого страшного. З ким не буває. Потім прийшов як це, травматолог, зробили мені рентген, думаю, до речі, вбили. Зробили мені рентген, кажуть, слухай, ну тут виглядає так, ніби в тебе немає ніяких внутрішніх забоїв, типу, ти цільохенький, тільки з ногою, от я дивлюсь, тобі щось стало. А з ногою вони сказали, що щось сталося, тільки через те, що в мене на ступні, на ліві, ну, типу, кров пішла і трішечки відкритий, типу, як перелом був. Такий синець, типу, на нозі. Так, ну зараз ми тобі зробимо рентген, але нам сказали, що треба зробити тобі ще рентген грудної клітини, але там я тобі певно, що нічого немає, там все нормально, тому ми тобі так, чи задля галочки зробимо, я поняв, так, да, добре. Все, зробили мені оці от рентгени, кажуть, ну що, ти вільний в цілому, що ти хочеш, гіпс тобі ставимо, чи ти купиш сам собі ортез чобіток і так далі. Я кажу, поняв, гіпс я не хочу ставити, давайте я сам собі куплю, все, і сам собі поставлю, я щось не дуже хочу тут лікуватись, скажімо так. А це тебе, наверное, на Соломенку завезли, да, чи куди? Я, чесно скажу, не знаю, куди мене завезли, коли де це там було, але... Біля Гулівера, ні? Сам... Лікарня. Напевно, да. Я собі сам поставив артез цей, я на наступний день його замовив, я в той же день не зміг його замовити, тому що в лікарні він не продається, ніде поруч з лікарнею цього немає, тому я на наступний день сам собі його замовив, сам собі його поставив і все на цьому. Нормально. Тому отак. Сам собі лікар. Угу. Ось так. Ну ясно, ясно, Романе. Ну нічого, зате бачиш, і така пригода в тебе в житті була, будеш дітям розповісти і онукам. А ми поки дивимося, як Віндрейнджер потроху-потроху скріпами тут б'є вежу на центральній лінії. Взагалі вони, ну, дуже цікаво грають, дійсно, що Лерка там вміє таке зміщення. Тут стоїть постійно Прада, Гучі Прада, помирати буде зараз, мене пощастило. От, ну, поки Evil Rabbit теж показує, що вони тут не просто так, і нетворси трошки наздоганяють, і Верка там випереджає, і Верка тисне. Ну, прикольні лінії поставили, насправді, не дуже так класично, скажімо так. CDR там на думі, йому не те, щоб дуже кайфово стояти в цю лінію, але принаймні так. Так, зараз я гляну, що там по призових. Мені цікаво просто, чи отримують щось. А, призові команди із 15-16 отримують. Ага, я зрозумів. Ну, так, тільки якщо вже приїхав. Я думаю, ніхто б не їхав би, якби не було призових за останні місця. Ніхто б не їхав, ти маєш на увазі навіть з новним команд? Ну, ні, ну новним команди, які місцеві, вони б грали би, це зрозуміло. Але з закордонних середнячків, я думаю, ніхто б не приїхав. Ну, так, напевно. Так, щось я дивлюсь, тут Xiao Yu дуже сильно страждає на цій лінії, на своєму пангольєрі, але по нетрусу ніби нормально тримається, там темпларки все в рази гірше, що дивно. Я не думаю, що вона прям настільки сильно програвати повинна була б свою лінію в міді, але вже от як є. Найголовніше, напевно, для сил 5 мид, те, що в брімастера дійсно непоганий нетворс, те, що Свен нормально тримається, а Свен ми знаємо, як швидко може фармити. Але відразу, враховуючи це, варто відмітити, що Темпларка теж хоче десь качатися. А де їй качатися найближчим часом буде незрозуміло, бо і Свен, я думаю, хоче в трійку якось переміститися, правильно, потім в майбутньому там фармити. Брімастер, напевно, хоче десь стати на відпуш лінії, в топі там, можливо, під Д1 стати, якщо її не знесуть. Тому треба буде щось винаходити. Темпларці зараз знаходять вони Enchantress, будуть її вбивати. Я не впевнений, що вона звідси втече, да, одна тичка з Мелда, і вже ми бачимо, що в цілому вся команда праворуч тримається на майже лідируючих сходинках по фарму. Все в них в цьому плані окей. Ну так, да, темпларка зрозуміла, дезолятори тут ніякі швидкі немає сенсу робити, просто буде DL Blink на максимально активну гру разом зі своїми тімейтами, буде бігати зі Снепкою, буде бігати з Елдером, буде щось вигадувати робити. Чи звуку немає з доти? Так і має бути. А, я думав, що це тільки нам виключили звук. Та ні, чи походу трансляції немає, на трансляції теж. Пан Костянтин! Пан Костянтин! А можна не трішки тихіше дати?
Не виспався пан Костянтин, ага. От такої. От ми знайшли його. А, у вас є, це в нас тільки не було. А можна трішки тихіше його дати, десь на відсотків 20? Дякую. Він каже, що на трансляції був, прикинь, тільки в нас не було. Ну так, да, він мені теж це написав, він сказав, типу, що... Вибачається, ну, виходить, да, так, тобто нам, да, нам, типу, як, навіщо да? Нам звук, ми ж якісь там коментатори. Це, напевно, найкращий коментар, який я бачив за останній час. Що? Це ті самі Evil Rabbit проти тих самих Fusion? Що? А ти знаєш, що Evil Rabbit імітатор грає взагалі? Там склад, який дуже класно вміє збирати математично, щоб вийшло 7 комбінацію. Імітатор це той самий. Якщо ти розумієш, про що я? Я зрозумів, все, я зрозумів. Прикольно. Ну, от якісь треба три. Кажуть, імітатора вже немає, є лоїд. Три числа треба, щоб в сумі 7 вийшло, треба зібрати якось. От у них це постійно вдається, вони майстерно це роблять. Вивчили базову арифметику. Я зрозумів. Прикольно. Блін, ну класно, я теж так хочу. Якось виросту і теж буду професійним гравцем на рівні імітатора. Так, тут снепочку дуже непогано, вбивають її відразу. Перемикаються вони ще й на пангальєра, хоч спробувати його бити. Він поки що використовує свою шваклю-паклю, але нібито виходить звідси. Підзаспокоїлись команди. До речі, якщо я не помиляюсь, останнім часом у нас кор думи не беруть міда з першими артефактами. Вони якось інакше трішечки збираються, але тут... Пан Дум вирішив, що саме беруть. Так треба зіграти, да? Збирають все одно. Ну, якщо береш талант на Баргейн оцей, то ти продаєш Мідас, купуєш ауру, після того, як використовуєш Мідас. Якщо береш на 2 Деваури, то Мідас Октарин, стандартний зараз білд. Достатньо. Зрозумів. Так, пан Гольєр, до речі, такий цікавий теж білд. Ми бачимо, такі статів собі накупив, в нього урна. Якась корона там на голову, далі буде дефолтно вже шаблю робити, брати. Це вже так більш-менш дефолт. Хіба? А що, він весело не хоче апгрейд зробити? Не хоче. Все дивно. Мені здається, якщо ти береш вже урну, то... Урну, то... Ну, да, тим паче. Апгрейд того вартий. Мені здається, тим паче, зараз на пангалєра, який в цілому має велику купу арморити, якщо собі ще й хп добереш, тобі і демедж буде нормально завдяки весело, і в цілому стати буде приємно. Я загалом не розумію, хто у них аури буде купувати, якщо не пангалєр. Ну, вже, походу, не знаємо, як то. Ні, ну, можливо, на цьому рівні про аури не підозрюють, ну, типу, що і так піде, знаєш, і так нормально. Але, ну, було б логічно побачити саме аури. Але тут, бачиш, з іншого боку, така сама історія. Там, Мідас купує Брюмастер, йому не цікаві ті аури, він це взагалі, це не його тема. Можливо, команди одна одної варті. Тут за ульту снепки вбили дуже швидко інчантрес, там в топі щось планується своє, ну майже вбивають, він поки що тікає звідси, йде далі пан Гольєр, сповільнює шелдкраш, але вбити не вдається. Ульта зупиняється і він буде помирати. Так, зараз проти Свена Панго не найкращий герой, тому що вся шкода армору фізична, ультимейт фізичний, все фізичне, та армору дійсно занадто багато і я не знаю. Такі атаки вони... Ну, раніше ще більш-менш було. Раніше в тебе хоч ульт магічна шкода була. Та й шилдкреш, до речі, магічною шкодою був раніше. Тому ти міг хоча б там шилдкрешем плюс ультимейтом. Ну, коротше, є герої, проти яких це стало круто. От проти сапів у більшості, наприклад, зміна ця стала краща. А проти корів, проти більшості, ця зміна стала гірша для панго. Йому треба дійсно там... менше нападати на них, менше відкриватися в корів саме. Та, ти все вірно кажеш, тут знову дом використовується в нас Брюмастера, будуть його вбивати. Він помирає. Відправляється відпочивати трішечки. Ми бачимо, що поки що ці от мідасики, які вони купляються, звісно, круто, будуть намагатися якось затягувати. Але таке відчуття, що якщо бойові артефакти ліворуч з'являться, вони будуть з'являтися трішечки швидше. Я не впевнений, що пан Галір прям хоче обростись зараз якимись артефактами, щоб бути корисним. Він один раз розкрутиться, один раз проконтролить якогось героя без БКБ. Цього вже буде достатньо в файті, щоб перемогти. В той же час, поки ці мідаси почнуть окуплятися праворуч, там в цього навіть Брюмастер, то я не знаю. Тут Пангольєр. Підчепили його, він встигає розкрутитися. Свен біг, але все ж таки не встиг трішечки в цій ситуації. Пангольєр, до речі, може і загине зараз. Що він робить?
Да він розвалює. Подивись. Да він просто монстр. Один удар. Не дотягується. Добили. Ну, буває, як то кажуть. Снепка виходить. Не пощастило трошечки Пангольєру. Просто не пощастило. Знаєш, от буває таке. Граєш і не пощастило. Да, в мене таке кожну гру. У мене вже, до речі, мінус 1500 ПТС. О, в мене теж, до речі, вітаю. Мене ще зафорсили калібрування запустити ліп з цим, з Белоні ТВ. Да. І як успіхи? Ну, чесно кажучи, от мінус 1500 ПТС, такі от у мене успіхи. Співчував. Але я не сильно парюсь, та, не сильно парюсь. Мені загалом стоп, весело. Це оці скрини, чуєш, це оці скрини, які ти викладав в себе в Телеграм, це ти калібрування тоді проходив, це оці лузи? Та, оце всі лузи, це все калібровка. Це жестяк, мужик, це нереальний жестяк. Так у мене там взагалі за місяць, я ж кидав останній скріншот, у мене за місяць був вінрейт 34%, якщо що. Це найнижчий, мені здається, в історії взагалі мого геймінгу в Доту вінрейт. 34%, просто уяви. Це як типу ти... Як ти думаєш, пов'язано з тим, що ти просто погано граєш? Чи пов'язано все ж таки з тим, якщо що чесно, мені здається... Та, мені здається, тут симбіоз. З одного боку, і я б, можливо, там... Це відбувається, такий взагалі вінрейт може відбутися, коли ти програєш фіфті-фіфті матчі. От, ти знаєш, Дота іде серіями в матчмейкінгу, тобто серія лузів, потім 50-50, ти маєш його виграти, якщо не виграв, то ще серія лузів, якщо виграв, то потім іде серія перемог, щоб ти не робив, хоч клавіатурою, головою по клавіатурі катайся. От, а якщо ти 50-50 програєш, то ти скатуєшся по вінрейту, або навпаки, якщо 50-50 виграєш, то піднімаєшся по вінрейту. І от мені здається, ті матчі, де я програв 50-50, я був слабкий просто ментально вже, я міг би зіграти їх краще і в гарній би формі, в гарному ментальному стані я б їх виграв би. Але так, як ти просто вже пливеш по течії, ти сиплешся. Я думаю, що тут симбіоз, да. І якість, звичайно, ігор жахлива. Ну, загалом матчмейкінг жахлива якість ігор зараз. Тут який рейтинг не візьме, у всіх схожі проблеми. Так, добренько тут. Ми бачимо, Єдвеліс Пангольєр взагалі не покидає свою лінію, він просто на ній стоїть. Увесь цей час дуже непогано ультимейт пішов від Пради, буде зараз пробувати вбивати тут і Дума, і можливо інших героїв, трішки не встигає зі станом Свен, але двох персонажів забрати їм вдається в розмін на свого мідера. 3000 переваги тим часом за командою Селсяєва, не все трішечки покраще. В той же час у Дайер ми бачимо, Свен дуже непогано фармить, поки що дійсно дає дуже багато імпакту, бігає 3-0-2. Дуже сильний він, але батерфляй ефект, я не знаю, як його зупиняти найближчим часом. Він виглядає надзвичайно потужно зараз. Тому треба буде щось вигадувати з цією VR-кою, в якої і DL, і Maelstrom, в неї 9200 Networks. Вона буде виходити далі в свої оці от БКБшки, якісь ще артефакти, демеджу буде ставати ще більше. Не знаю поки що, як з нею розібратися. Буде важко якось з цим впоратись. Ну, мені не подобається, якщо чесно, там, що Панго собі... Ну, він, до речі, він поміняв, бачиш, думку. Він у підсумку закинув цей... Закинув у підсумку Весел, дозібрав, ніби там грівзи хоче купити. Ну, це більш логічно, як на мене виглядає. Бо тут треба такий герой, який про це попіклується. Я думаю, в них основний керрі потенціал у Верці. Панго і Дум мають просто піклуватися про те, щоб тімфайт був гарний. Тобто, щоб кнопочки натискалися, щоб все було добре. Треба збирати оці артефакти. Ну, от Дум просто, як на мене, тут практично ідеально все робить. Ну, тобто, він не жадібно грає, він не купив Октарин після Мідасу, він купив Блінк, він купує БКБ, і в нього доволі швидко все це з'явиться. Файт намічається. Так, Свен. Ультимейт на тис, Панго розкрутився, Свен під Веселом. Треба якась допомога Панго. Свен тут нормально так підставився, отримав одразу печівко і від цього відіграв. І вийшов в кінцевому випадку, да. Вежу вони забрали. Ну, задинайла Верка, звісно, але я думаю, це не важливо вже. Тут зараз дуже багато демеджу отримує Бревмастер, виходить поки що звідси. Тікає. Він Мідас, Урну і тільки зараз робить собі Резіанс. Ну, це дуже дивний білд, якщо чесно. Це прям, ну, якесь, я не знаю, маячня. Ти береш собі Резіанс якраз таки на фарм на тімфайт. Він взяв собі і Мідас, і Радіанс, ну я не знаю, це... Я пам'ятаю, була така мета, що грала через Мідас і Радіанс, але ця мета була пов'язана з тим, що в тебе тоді Мідас був дуже сильним, типу. І ти тоді його собі збирав, його всі збирали просто. Бо давайте ми зберемо Мідас, ми потім все одно будемо імпактити, а зараз...
Не знаю, не впевнений, що це гарна ідея. Але окей. Так, Батерфляй Ефект вирішив, до речі, ігнорувати максимально довго БКБ. Хоче виходити в манту спочатку для збільшення свого демеджу. Оскільки універсал демеджу він отримує нормально з манти з цієї. Ну і ми бачимо, знизу стакнулись все ж таки Evil Rabbids. Можливо, тут щось буде зараз вигадувати, когось вбивати. З ультимейтом, думаю, в цілому можна це зробити, чому би і ні. Можна когось вбити дуже швидко. Але поки нікого не знаходять. Мені подобається насправді, як виконує мідер команди Ліборч. Він, мені здається, грає на такому недостойному тір 2 рівні. Типу, видно, що він поки що суперника не відчуває. Він просто бігає. Він просто фармить на своєму гру. Він ніби от дійсно зайшов в паблік, і в нього така гарна гра з міда. І він знає, що йому треба робити для того, щоб перемогти. Далі вже все залежить від того, як він зможе скооперуватися з командою, як команда зможе з ним взаємодіяти. Ну і вони від цього вже будуть відштовхувати. Вже 5 тисяч переваги майже у Evil Rabbids. Поки в них все дійсно дуже непогано. Там я вже бачу перший Крімсон, який збирається праворуч. Це нібито Enchantress робить. Дуже непогано. І активки він контролить, при тому, що ну, прям, ну, гарно виконує, це правда. Я думаю, якби на якісь там сторонні фактори, то Butterfly Effect був би успішним гравцем, але... Він же давно, сторонні да, фактори грає. Трошки заважають. Його... Та звичайно, звичайно. Ну, просто всі ці скандальні історії в регіоні, він не в тому грає, щоб ці скандали оминати, на жаль. І от... Є свої нюанси. Є коло дотерські речі, які... Які заважають, як на мене, завадили йому стати, точніше, топ-1 гравцем, тір-1 гравцем. Нормально так Фангольєра розвалило, щось він тут не розрахував свої сили. Неприємності у Enchantress, її теж підігріли, теж мають добувати зараз демеджу багацько, просто що повільно б'ють. От, але розправляються з двома. Так насправді можна подумати зараз і про Рошана. Ви знаходитесь поруч до Рошана, Рошан знизу. Можна подумати також і про Торментора, наприклад, як варіант. Опції вдосталь, що тут робити, в нижній стіні мапи. Все-таки на Рошана, здається, підуть. Я б, до речі, бився би за Рошана, якщо ти запитаєш мене. Я би тут не віддавав його просто так. Дум поруч, треба там буквально два телепорти і можна буде контестити. Але вони вважають, що це їм не потрібно. Так, я би теж щось придумував тут з Рошаном, оскільки і Дум є, можна було б закрити якось Брімастера, з іншими можна було б спробувати розібратися, але вже як є, віддають вони Аєгіс. Темпларці, вона буде потроху дофармлювати свій дезолятор. Не можу сказати, що в неї прям зараз надзвичайно багато демеджа, але він все одно буде неприємним. Збирають Торментора тим часом Evil Rabbids, отримує шарит собі Нюкс. Це дуже круто для нього. У нього вже, ми бачимо, там не першого рівня Дагон, він дійсно може бурстити, я думаю, будь-якого запрати, кого знаєте, він зможе дуже сильно пробивати навіть Свена. Тому треба бути трішечки обережнішим команді праворуч, по одному краще не гуляти. Тут теж Торментор збирають відразу вже. Кому випаде шарт? Снепфайр. Окей. Міхаельчику. Мішаня. Ну, білд, звичайно, та. У Брюмастера білд такий дуже, дуже специфічний. Я не знаю, дуже мемний. Оооо, ну от зараз. І все. Да, в нього вб'ють, при тому, що в кармані було там 3 тисячі золота, зараз там стане десь 800-800, можливо, треба буде знову дофармлювати свій оцей відклятий Sacred Relic. Мідас він не встиг натиснути, кур'єра в нього не було на Secret Shop, тому отримує те, на що заслуговує. А я дивлюся, насправді Evil Rabbids не сильно переживає, що у ворожої команди присутня Aegis, вони просто далі продовжують качатися, нібито нічого і не сталося. А команда праворуч навіть і не намагається стакнутися якось в п'ятьох, забрати, можливо, там в міді, знаєш, Т1, Т2. Можливо, якось під топ зіграти, забрати ворожу трійку, забрати Т1, Т2. Просто далі продовжує теж качатися, і обидві команди не зрозуміло, як взагалі збираються використовувати свою перевагу зараз найбільшим часом. Нападають тут на Елдера. Туди-сюди, скинулись по спилу, вбивають Олдер Титана. Зараз ВРК бігає, намагається знайти якісь вбивства. Можливо, когось і зможуть вбити зараз швидесенько. Поки не зрозуміло. Ну, бачиш, економіка працює на лівий драфт, там і Дум тобі, там тобі ВРК все дуже гарно, і Панго достатньо сильний фармер, тут нічого не вдієш.
Тому економіка поки працює на драфт ліворуч, вони більше тиснуть. Хоча, бачиш, і Рошана зараз забрали, і Торментора забрали, ф'южени, але це ніяк їх економічно там сильну позицію не ставить. Вони все одно позаду, і так буде і надалі. Хоча в них теж там з Мідасом Брюмастер, Темпларка з Свеном, це неповільні фармери. Ну, але, бачиш, не виходить профармити суперника. Об'єкти не забирають зовсім. Одну важу забрали, одну там знизу, і все на цьому. Якби хоча б трошки собі мапу відкрили, там в міді якусь той тавер той забрали, але поки не виходить. Я б, до речі, я б не купував би вже тут Radiance, якщо чесно. Просто такі таймінги вже не зрозумілі того Radiance, навіщо він, що він дасть. Я погоджуюсь. Якісь інші артефакти. Ой-ой-ой, дуже гарно насправді тут вони з контролу ЛВР-ку вбили дуже швидко цього героя, і оце цю помилку зараз будуть намагатися фузіони йти забирати, можливо, навіть Т2 в міді. Розкрутка пішла від Пангольєра, хоч в чотирьох пограти, не забуваємо, що є Єйс у Темпларки. Пробують підчепити якось Свена, але він швидший за Пангольєра, що цікаво. Станом не влучає, БКБшка використовується, відразу під БКБшкою йде різати всіх Свен, ну і виглядає так, нібито можна вже зовсім незабаром буде писати команді ліворуч. Поки цей Свен, звісно, дуже сильно нарізає, виходить з цієї ситуації, буду жити, а от дума вже ніхто не відпустить. Це мінус 4 на рівному місці, лишень Пангольєру вдається втекти, але і то не факт, що він виживе. В цій ситуації, поки що використовуєш ваклю-баклю, засліпати його не вдається, ну і він врешті-решт тікає звідси. Не зрозуміло, навіщо їм цей файт до кінця, чесно кажучи. Немає в мене гарного пояснення, чому вони тут продовжували ідею, що треба проти Єгіди піти битися Свен, до речі, а Ганім бере, давно я не бачив цей білд, але я так розумію, він хоче діспелити Віндран, така в нього логіка, я не знаю. Так, я думаю, з цим пов'язано. Якщо я не помиляюсь, там ще Енчантрес собі Крімсон намагалась робити, то можливо і проти цього предмету буде працювати, побачу. Але та, і ось за один файт Брімастер майже нафармлює свій рейдін, все одно таймінг надзвичайно пізній, я не до кінця розумію для чого взагалі. Цей предмет проти Нюкса погано працює, проти Пангольєра погано працює, проти Байерки, ну не знаю, в неї там так спід величезний, в неї блискавки. Мені здається, теж нормально працювати, це все діло не буде. Тому, а фармити в тебе є Мідас, нібито спили, нібито тички, не знаю. Але окей, давайте дивитися далі. Поки що виглядає так, нібито не Брімастер виграє цю карту, а Соло Свен. Темпларку можуть спробувати і вбити, спробувати паут. Ось вона тичка з Вендети, ось він стан. Ось він стрибок під Пангольєра, і ось вона смерть Лео Стайла. Можливо, навіть дві. Вбиватимуть його. До побачення. ВРК забирає собі це вбивство. Ну, поки непогано. Тут спрацювали. Ну, не скажу тобі, що гра занадто динамічна, але тут є, поки що немає якоїсь очевидної там переваги, та ф'южени виграли тімфайт, але все ще там економіка повністю не збалансувалася. Було там 6000 плюс, зараз 2000 плюс, тобто відіграли біля 4-5 тисяч, але загалом це не виглядає як якийсь там мега-камбек поки, що це все вирішує. Все одно, зараз Doom гарний там файт поставить і все. От зараз Doom Свена. Свена не встигають вбити, цікаво, чи він там догорить на базі, бо це незрозуміло. Ні, ніби не догорить, ніби нормально. От, виживає. Але бачиш, епізод, Doom натиск, Doom напав першим, натиск кнопочку і зовсім інша справа. Та, ти все вірно кажеш. Та в цілому, ну, навіть при тому, що Doom дуже сильно перенерфили в цьому, ну, в плані ультимейта. З одного героя дійсно такий геймченж, як Енігма, як Магнуси. Так, Нюкс хоче, я так розумію, за попку тут підчепити Бревмастера. Ну і от до побачення. Дякую величезно, що придбав собі Radiance, як то кажуть. Так, Пангольєр ще й стрибає на Міхаеля, буде його вбивати, не влучає своїм сполом, але я думаю, це не критично, він все одно зможе забрати цього героя. Там ще й Верка допомагає, трішечки Весел. Помирає цей герой, в нього там був механізм, але я не впевнений, що цей предмет би якось допоміг в цій ситуації. Тому поки що ось так. Жоден предмет не допоможе вам, друзі, якщо ви не вмієте тримати свою лінію, тому обов'язково тримайте свою лінію, вболівайте за гарну доту на турнірі Elite League Season 2 разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. В тебе щось впало.
Та ні, все нормально. Нормально? Да. Все добре. Ти не переживай так сильно. Ну що, з Радіансом тепер... Я думаю, тут взагалі от питання, хто... Ой, а що тут Верка робила? З Радіансом хто перший нападе, от, кажу, з Радіансом, просто хто перший нападе в цих драфтах, дуже сильно вирішує. Дум там вибиває Титана, робить телепорт під БКБ, збити нічим, Енчат теж телепортується збити нічим, просто потікало на телепортах. Але Верка, звичайно, жахливо підставилася, не зрозуміло, що вона в міді взагалі робила, на що вона розраховувала там. Ну, ситуація дуже дивна. Хух. Да. Важко, звісно, дуже, дуже важко. Чого тобі важко? Нічого з цим не поробиш. Та. Так просто. Просто важко? Угу. Так буває. Так, Лотус хоче собі пангалі розробити. До речі, дуже непогані стоїть він позиції. Зможе в спину почати супернику. Треба дочекатися зараз ВР-ку і спробувати пофайтитись. Дум. На варді вони нібито зараз повинні були побачити Свена. Свен відходить, але пангалір вирішив не виходити в спину. Він вирішив просто прилетіти до своєї команди. Неприємна ситуація. Нібито Нюкса зараз побачили. Він ховається, поки по кущах тут бігає по цих. Зрозуміло, де він знаходиться, карапас використовується, тичка туди-сюди, ну і майже вбиває, до речі, Брімастера він. В цій ситуації, ось і Пангольєра залітає, дуже непогано, ультимейт пішов від Брімастера. Напевно, треба його якось перечукати, але думаю, я чую, був натиснутий саме в Свена, намагається і його вбити, він що вибігає звідси. Буде жити, Темпларка стрибає відразу в Дума, буде пробувати якось добити цього героя, паралельно Пангольєра забирає все ж таки ворожний файр, поки що розмін сапротом один в один. Ну і на цьому все. Розійшлись. Енчантрес ще, напевно, заберуть. Вона поки живе, але це ненадовго. Два удари, до побачення. Так, Рошана буде забирати. Впевнено, причому. Достатньо впевнено. Ніхто не заважає. Плюс Егіда, це другий для них, та виходить поспіль. Минулого вони теж без проблем забрали. Рошана вони спокійнесенько забрали, буде в них зараз оцей от стяг, який поставлять в разі пушу, якщо захочеться робити. В цілому можна йти спокійнесенько забирати Т2 знизу. Пангольєр вже намагається розміняти свою вежу, тому що вона навіть не падає, ми бачимо, що просто сили пітьми вирішили дефати свою Т2 в топі, але я не впевнений, що їм вдасться це зробити. Пангольєр просто виходить, починає її бити, там якась трапа використовується, він просто відходить, розвертається. До речі, Amplify Damage присутній у VR-ки, що приємно. Знову підчепив нюк, знову стрибок ми бачимо тут в Брімастера, вбити його поки що не вдається, він виживає. Снепу там можливо вдасться якось розібрати. А чому ж вони так бояться? Вони зараз нібито все ідеально зробили, але... Снеп, придеться продавати тепер і Пангольєра, придеться продавати свого нюкса, який вже загинув. На цьому ігровий якщо момент що, для Івіл Інча взагалі не тут була. От просто подивись, де Інча в цьому епізоді знаходиться. Просто в іншій стіні мапи просто фармить, штовхай лінію. Ну, незрозумілий геймплей, якщо чесно, до кінця мені. На що тут вони сподівалися, що робили, і був план. Тут важко сказати. Це не читається. Ой. Ну, а у нас сьогодні дві серії такі, уявляєш? Ну, нічого страшного. Ні, ну, є як є, да, вже тут. Тут же так випала доля. Забрати хотів тір 2, не вийшло. Ну, поки от жодної тір 2 не забрали, при тому, що файт непоганий провели. Реалізувати це в якийсь пуш не вдається. Можливо, ми зараз побачимо більш активні дії, наприклад, на нижній лінії. Але поки цього немає. Угу.
Смоук. Темпларку просто працюють, хоча тут Нікс в центрі ж не стоїть, я не бачу центрі. Вони без центрі стоять з темпларкою, може бути під нею Нікс. Хоче швидко вибити Гіду, і Гіду мають вибити зараз. Свен заходить в спину, отримує карапасом і стане на тиск БКБ, але нічого, натискає після, майже добив Нікса, демоджу трошки бракувало. Темпларка все-таки Нікса добуває, там тим часом Брюмастер розклався. Нас доганяє Дума, він під Лотусом на себе, намагається якось жити, але поки ситуація скрутна. Можливо, зараз якось Верка розкрутиться, в неї нібито ресурси є, все є. Панго приходить, вежу втратили. Ну і просто випускають звідси ф'южинів. Вирішили не нас доганяти. Ну, не було вже ульти Панго, більше особливо там чіпляти нічим. Сам Doom свій ультимейт теж не видав в епізоді. Мені зараз насправді дуже подобається Свен і Керрі. Я неодноразово бачив ці от білди зараз, які полюбляють робити, там, що беруть собі Сенджин Д'яші, дуже багато статів, і в тебе виходить такий тип, прям суперсиловий кор 5000 хп, який при цьому має ще й тичку 800 000, який просто може прийти файт і дуже швидко пояснити супернику, що ну, давай, якщо ти зараз витримаєш мої три удари, то ти переможеш, якщо ні, то ти програєш. І зазвичай він не витримує ці от три удари, прям як в аніме просто. Тому ось так, так у нас зараз буде знову якийсь бій. Заходить Doom перший, стрибає зі своєї шиви, використовує ультимейт відразу в темпларку, може спробувати її вбити, Лотус запізно на неї натисли. Doom, можливо, і сам відправиться в таверну, але він живе, він дуже танковий, вбити його ніяк не вдається, темпларка там щось ховалася, ледогоном її добивається, вже даблкіл для Нюкса. Всі інші герої намагаються якось звідси втекти, ну і Пангалір розуміє, що далі їх чейзити немає ніякого сенсу, вони просто розвернулись. Т2 впало. Гарний момент для Evil Rabbids. Знаєш, такі гойдалки в нас по черзі. То одні там якісь організують атаку, і нібито непогано, то інші. Ну, коротше, тут дійсно все сводиться до того, хто нападе нормально. Тут просто і одних, і інших гарний напад. Якщо вдається знайти момент напасти, то епізод виграється з високою долею ймовірності. Якщо нападають на вас, ну от розвернути файт достатньо важко. Бо Свен бюрстить ціль, да, наприклад. Doom, якщо дав свій Doom, ну вже ти цю ціль важко її врятувати. От, тому тут є нюанси. Дійсно, важлива гра з точки зору віжену. Треба постійно намагатися грати під своїм віженом, постійно грати обережніше, вибираючи позицію. Тут Верка встигає добити вежу, але зараз буде атака на неї. Вона відходить, чомусь розвернулася, але стан в Лотус видає Свен. БКБ вирішив не натискати, тільки зараз ультимативно активує. Досі БКБ не натискає, досі не натискає. Ну і Верка просто виходить, і там тим часом Прада помирає від рук Нікса. Знову Свен БКБ не натискає, стрибає в Нікса в карапаси, це вже я бачив, тільки зараз БКБ і Нікса все ж добили. Але ситуація, звичайно, цікава. Можливо, мені здається, там би Верку можна було вбити, якби БКБ натис. Угу. Скоріше за все, так. Ну, такі прям мінорні помилки, але, звісно, на них треба звертати увагу. Я маю на увазі гравцям і командам, що треба це виправляти, щоб грати трішечки краще. Бо якщо там є якісь плани, звісно, в майбутньому грати кваліфікації на тір 1 турніри, удачі вам, у вас просто умовні там ліквідогладіатори, ну, за 15 хвилин просто вкатають в землю за такі помилки. Ну, тому їм, там, правда, не дуже треба з цими командами конкретно, які ти назвав, грати, але там вистачає конкурентів. Ну, там, я більше маю на увазі, умовно, якісь там герої, які пройдуть. А, ні, ну якщо пройдуть, та ні, мені здається, Ромчик, що це команди, які кваліфікації не проходять зазвичай. Угу. Ну, об'єктивно, ну що, не які Evil Rabbids, ну що це навіть не тір 2 в Китаї зараз. Це дуже близько до тір 3, а Fusion, ну це взагалі такий там Mixo Stack, вони теж протягом року ніхто з цих гравців не зміг здолати, наприклад, Heroic. Heroic з великим запасом на всі кваліфікації приходили і знищували. Ну, да. Ну, тобто тут навіть не цей рівень, а Heroic сам, пам'ятаєш, який рівень там на Dreamleague демонстрували. Ну, тобто і непоганий, але далеко не топ європейської доти. А в Південній Америці вони найкращі з великим запасом, от ти маєш. Так, він, до речі, дав Doom, і причому не в Лотус, дав його в Свена. Лотус на себе повісив чомусь Брюмастер, вирішив, що в нього буде йти Doom, можливо, і правий, але в нього немає ультимейту, він може розвалитися. Там Інча ще один імпетус закидає. Сховали, гади. От такої.
Блін, я хочу теж навчитися. От я не розумію, як команди такого рівня між собою просто можуть мотузитись 60 хвилин. Так це насправді абсолютно стандартна історія. Оце якраз команди рівні за рівнем гри. Та? Тобто вони просто... Ну, от і одна команда це тір-3 рівень, і інша команда тір-3 рівень. Ну це умовно, там, я не знаю, якщо хочеш порівняння пряме, це там Деруни проти от цих, проти Конора команди, наприклад. Щось подібне. Ну, тобто це команди, які можуть там міститися скільки завгодно і по черзі одна одну перегравати. На дистанції буде там якась перевага, можливо, у когось, але загалом буде триматися близько 50 вінрейту команд. Ну тут, я думаю, так само вони зіграють Best of 27 і там буде рахунок, я думаю, дуже рівний. Ну, якщо, звичайно, не буде сторонніх факторів, я просто не виключав би, що у таких протистояннях є сторонні фактори. Я абсолютно в цьому переконаний, що там, де задіяні команди з Китаю зір-3 рівня, можуть бути сторонні фактори, які впливають на результат. От і все. Ну, слухай, якщо команди з Китаю дозволяли собі на мейджорах від Valve робити якийсь вплив на результат, то що їм заважає робити це на турнірі в Перу? Причому це гравці, які, напевно, вже в своїй кар'єрі навряд чи на щось претендують. Ну так, да, я погоджуюсь з тобою. Вчора, принаймні, те, що я коментував, там все було однобоко. Там, типу, був очевидний фаворит, і вони приїжджали. І єдиний вчора мінус був великий, що паузи, там, технічні паузи між катками, паузи між серіями тривали, загалом, якщо просумувати, довше, ніж ігри. Тобто ігри були занадто однобокими, занадто швидкими, але за рахунок пауз одно трошки день затягнувся вчора. Тут нібито, до речі, з позитиву стартували достатньо швидко, це добре, що організатори роблять висновки. І поки тфу-тфу-тфу, але ми без пауз з тобою 41 хвилину їдемо. І це насправді, ну, в порівнянні з вчорашнім днем, це вже велике досягнення, тому що вчора б ти тут ще сидів би зараз в паузах хвилин 30 з цих 40 ігрових. Що Рошан є, треба Рошана вбивати. Дум мертвий, немає чого боятися, Нікс там щось бігає. Ну, до речі, оцей Нікс шарить, він купив і шарди, кікаю, це важливо на Ніксі, що ти хочеш берстати цілі. От я часто спостерігаю, як гравці на Ніксі просто забувають купити шарда. Шард, між іншим, дає тобі з удару магічний резист, зрізає супернику. Це фактично там ледь не весь базовий резист пробиває. І берстати героїв стає набагато легше. От, освічені Нікси після дагону одразу шарт купують. Не знаю, білд Пангольєра тобі подобається? Мені здається, маячня повна. Він хоче, я так розумію, Алебарду, типу, в темпларку купити. Так, він набрав тупо собі якоїсь... Ну, дивись, я тобі зараз назву білд, от я тобі зараз назву білд, а ти мені скажеш, чи це краще, ніж те, що в нього, чи ні. Темпларку, до речі, можуть вбити. Так, темпларка помирає, Свен в ПКБ стрибнув, отримав Дум Свен. Свен отримав Дум, перекладає рефрешер, він не під ультимейтом, здається. Панго котиться туди-сюди, БКБ від Свена поки працює, він має добувати Нікса на пару з темпларкою. Чи будуть ще якісь долучення до цього тімфайту, ну, здається, що всі тікати намагаються. Інчу вбити 20-го рівня буде, здається, непросто, а всі інші теж повтікають, там підтягують Панго. Лотос він натискає занадто пізно, стрибає Дум, Панго втрачають. Рефрешер від Свена, ультимативно, він стрибає по Enchantress і все-таки її розбили. Ще й Нікса підтягують після байбеку, той дає підкоп, намагається вбити Свена, але там висить Лотос і Свен виживає, а от Нікс після байбеку все-таки відправляється до таверни. І ще стрибок від Свена вперед на аганімному приголомшенні, і він забирає також Дума. Окуповуватися на Думі, я думаю, сенсу великого немає, бо тут все одно нічого не поробиш, не попишеш. Гарно, гарно зіграли ф'южени, гарно тримають свою лінію. Ви, друзі, теж тримаєте свою лінію, вболівайте за чудову доту на Elite Лізі разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. І тір-3 вежа. Та знизу теж падає, ще одна сторона у скарбничку ф'юженів. Повертається Дум з байбеку, але ж ультимейту в нього немає. Дуже дивний байбек, прив'язка спрацювала, але зараз Дум просто отримує стан, отримує Ліл Шредер. Намагається якось відійти, погоня продовжується, Enchantress, прив'язка гарна від Butterfly Effect, але Енчу теж збирають. От я тому і не розумію цей байбек від Дума, тому що він абсолютно нічого не вирішує. Нічого не дає і нічого не змінює. Ну от зараз з'явився ультимейт у Дума. Можливо, дочекаються появи Пангольєра і разом з усім цим нападуть.
Ну, виглядає як кінцева зупиночка. Насправді там був використаний ультимейт відразу відома, але встигає вистрибнути звідси темпларка. Зараз трішечки поживе, побігає, потім буде все одно видавати свій демедж. Свен стрибає дуже непогано під Елдера, знову ж таки. Вбиває ворожого мідера, єдиного героя, який міг завдати тут хоч якийсь демедж. Вбивають вони ще й дума, ну і на цьому в цілому все. GG було прописано, друзі. Перша карта закінчується. Evil Rabbids не впорались з суперничком. Так, да, але Романе, це best of 3, тому не сумуй. Можливо, вони зараз на другій і на третій переможуть. Це цілком реалістичний сценарій. Не треба сумувати, що так пройшла перша мапа. Вітаю, шановних глядачів каналу Dota 2, Minecraft 2. Ми дивимось фантастичний матч, абсолютно неймовірний по своєму накалу, і вболіваємо за чудову доту разом зі Скевичем тут. От, ну подивимось, як воно буде. Перша мапа була доволі специфічною, бойовою. От, цікаво, яка буде друга, чим це все діло закінчиться. Ну, да, Роман? Поки виглядає так, ніби... ну, команди, звісно, рівні за силою, це правда, але, як на мене, на першій карті, принаймні, оці от фузіони просто менше помиляються. Ну, принаймні, з того, що я бачу, Evil Rabbids виглядає як команда, яка просто дозволяє собі більше помилятися, ніж суперник. Не можу сказати це прямо про Мітера, мені здається, він так досить впевнено бігає проти ворожої команди, але оця от впевненість... Вона, звісно, теж відіграла з ним поганий жарт, бо БКБ він заігнорував максимально довго, вирішив його не збирати, вирішив робити собі оці от манти, Хірікін Пайки. Ніякого прям такого потужного демеджу він не збирав. Збирав собі оці от Хірікін Пайки, знову ж таки, манти, да, які ну, стабільно тобі як універсал додають якісь стати, але ну, додається воно і додається. Це не якісь дедолоси, які ти взяв, зібрав і за три удара міг там за Фоксфайр вбити героя. Ні. Тому тут, звісно, прийняття рішень за Evil Rabbids, як на мене, на першій карті було гірше, але, знову ж таки, оскільки команди 50 на 50 грають, то я не можу дати предикт навіть тут, хто переможе. Думаю, тут 100% буде залежати все від драфта, бо праворуч було в нас два повноцінних кори, які могли прийти, завдати демеджу, Свен, Темпларка. Був цей от Брімастер, як розмінна монета, да, він завжди там щось бігав, помирав, вигравав час, і це теж було ок. Тому в цілому будемо зараз дивитися, що команди собі наберуть, і вже від цього будемо відштовхуватись, розуміти, хто там, як там буде перемагати. Тому ось так. Ну я не знаю, мені загалом... Блин, ну ДК дуже специфічний герой, я не знаю, на ньому грають зараз не так багато гравців, він дуже специфічний, дуже такий своєрідний. Як на мене, геймплей з ним... трошки дивний, я б сказав, зараз ти маєш там АФКшити на ДК перші хвилин, ну там певно 15, може 20. Ну так, окрім того, що ти маєш підбивати, я маю на увазі там вежі з ультимейту, але загалом там якісь файти ти заходити не хочеш, активно грати ти не хочеш. Зараз багато хто бере червону форму і просто фармить. Ти береш собі там 2-3 слоти, хтось бере армлет, хтось не бере, але загалом 2-3 слоти, ти виходиш така машина зі сплешом, з клівом, йдеш просто вперед і знищуєш з команди. В цілому драфт під це підходить. Така може бути як керрі, так і центральної лінії, тобто тут є варіативність. І на Last Pick ф'южени підберуть найкращий матчап, який можливий для себе. Тому треба зробити так, Evil Rabbids, щоб було незручно з цим ДК загалом грати. Ну, можна про Тімбера якогось подумати, але вони троля беруть. Вони беруть сильну лінію в легку проти Дарксіра. І що, це Свен саборт виходить, та? Свен троль буде лінія. Ну, непогано, ніби непогано. Ну, норм, і троль буде, напевно, грати по Амі, оце от по Радану через Ганім, скоріш за все. Будуть збирати собі, будуть просто таким чином там діспелити якось оці от позитивні ефекти, які будуть присутні у Дарксіра, які буде накидати на свою команду, то, можливо, якісь Крімсони, якщо зберуться. Суржи оці от Айончели, це зрозуміло і так, що вони будуть скидатися дуже швидко. Ну, побачимо, мені все одно драфт знизу в рази більше подобається, лінії зрозумілі, герої самі по собі поодинокі, вони сильні. ДК зараз я взагалі вважаю ну, одним з найсильніших керрі, який є тільки в патчі, бо ну, герой просто з цим армлетом приходить, ти собі додаєш велику купу хп-регену, армора ще зверху, хп ефективного, ти додаєш собі велику купу демеджу.
ти просто приходиш в файт, в тебе на другому рівні ультимейта там з двома з 2,5 предметами може бути під 300 демеджу. Як тебе вбити, не зрозуміло фізикою. А як ми бачимо зверху зараз, переважна більшість демеджу — це все фізика. Тому удачі вам пробувати цього ДК, який буде зараз просто під армлетами, під формою дракона, мати десь приблизно 30 армора. Плюс враховуючи, що в нього може зібратися грівси і так далі, там взагалі ховайся. Пангалір його взагалі пробувати не буде. Троль там буде якось його це от лоскотати трішечки, але на цьому теж все буде закінчуватись, по ідеї. Тому не знаю. Виглядає дуже дивно. Ти ж поки бачиш, що тут драфт. Можливо, драфти не в голові всього стоїть. Тобто, що може бути будь-який умовно драфт, ну умовно будь-який. Тут дуже важливо, як буде виконання в грі працювати. Так, 100%. Але враховуючи першу карту, я все ж таки би віддав належне, тому що драфт в два кори виграв. Ось і все. Типу, все, що я можу сказати. Драфт в одного кора, я оця ОТПРка, не виграв. Ось і все. Це все, що я побачив. Тут поки виглядає так, ніби одного ДК буде достатньо на двох корів, типу тролі і панголіра в лейті навіть. Тому що він їх переб'є просто двох. З'являється хто? SF. Це, типу, підсилення своєї фізичної шкоди, мінус армор. Типу, проти ДК норм. Ми його закрили, якщо він на мід піде. Тобто ми його змушуємо йти на кері позицію, на кері він буде стояти проти панголіра, типу панголіер може покачатися на статах, але потім на шостому рівні ДК все одно фріфармить. Худвінг зараз надзвичайно сильний герой, дивно, що її взагалі ігнорують, да, не банять, бо вона от цим екраншотом на першому рівні, ну, це якийсь шалений герой під Бладстоуном, він просто приходить, кидає тобі горішок у голову і ти помираєш. Типу. Тому, так, 100% тут я б не відпускав її так в другу стадію, як вони роблять, але... А слухай, так само відбувалося і в Ріаді, теж там в лейтових стадіях турніру теж відпускали, і якось було всім пофігу. Що дивно, звичайно, але було ж таке, власне. Тому тут я не дивуюсь, що ми на цьому рівні теж бачимо подібні, ну це помилки, як на мене, подібні помилки. Я думаю, можна впевнено казати, що воно не варте просто того, щоб віддавати, щоб пропускати її в драфті. Так, ти все вірно кажеш. Ти і лінію стоїш мід. Проти неї важко, і все важко. Котл мід. А що він проти СФ взагалі щось може? Здається, ні. Так а що, мені здається, вони вдвох качаються просто, ні? Ну, але СФ качається краще. Буде важко. Ну, да, але ти на котлі, я думаю, твоя задача це що, вивести урну, отримати шосте і далі бігати по карті, вбивати героїв. СФ вже не такий швидкий, як ти, по суті. СФ не такий мобільний, як ти. СФ, якщо приходить файт, не зробить собі кіли, він витрачає свою ману, він потім, йому дуже не хочеться це робити, він буде там більш-менш статично якось стояти, качатися, як на мене. Тому побачимо. Поки не знаю, поки мені здається, що тут прям Fusion Esports дуже непогано виглядають. Я буду за них, напевно, топити на другій карті. Мені і ДК керрі подобається, і офлейн Драксір. Я зараз взагалі Драксір, оці от брімастери, аурники, герої. Це прям дуже крутий вибір. Тому мені здається, що в них все буде в рази краще. Ти бачив цей от Xiao Yu на своєму пангалірі на минулій карті. Я не знаю, як тобі, мені він не дуже сподобався як виконавець. Mm-hmm. Якісь дивні рішення він приймав і по білдах, і тобі не подобалось те, що він дуже довгий час ігнорував цей от весел, щось там якісь шаблюки собі намагався збирати, при тому, що взяв собі вже урну. Не дуже мені сподобалось його рішення от цими алебардами. Лотос прикольний, лотос завжди в Свена був гарним предметом, його ніхто не ігнорував ніколи, тому ось так. Але, рішення з алебардою, там ігнорування якогось ауру і так далі, воно, звісно, я впевнений, далося в знаки. Я на 300% впевнений зараз, що команди, які ігнорують придбання аур, не мають права на виграш. Ось і все. Типу, я тобі просто кажу білд на пангу в минулій грі. От я тобі кажу білд на пангу в минулій грі, і він в мільйон разів краще. Дивись. Збираєш грівзи, збираєш пайп, збираєш шиву, збираєш крімзон, якщо потрібно. Ну, крімзон я б, якщо брав, то брав би його десь в останніх стадіях. А там енчантри зробили. Тому що там діспел і... Ну, добре, енчант зробили, але просто діспел там був у панди. Я б не брав би його рано. Ну, можливо, б навіть не крімзон, а потім лотос би докупив. І от шива... Просто грівзи шива, мені здається, це він-він ситуація там. Так, я погоджуюсь з тобою повністю. Так, намагається зараз Evil Rabbids вийти вперед, знайти якісь тут вбивства. О, вибігає відразу Міхаїль, не буде він тут помирати.
Ну і Evil Rabbids буде забирати, напевно, просто дві руни в топі. Сили пітьми заберуть дві руни знизу. Вони ось так от розійдуться. Ну а далі ми вже з вами будемо спостерігати за лейнінгом, друзі. Робитиме це будемо разом з офіційним спонсором трансляції GGB. Тому готуємось, дивимось. Вболівати, я думаю, я впевнений, що з вас тут ніхто ні за кого не вболіває. Я думаю, там цей турнір дивляться там заради OG якихось умовних, да, там подивитися за ними цікаво. А бали каналу я зафармити, думаю... я перепрошую. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, ліквіди теж грають? Та, ліквіди грають. Так ліквіди чемпіони, лол. Ну, вони бачу? Вчора віддали гру... Одну карту лашкам. Зараз. Не поняв, про кого ти. Інфініті, да? Інфініті, Люм'єру, да. Люм'єру. Да. Ну, слухай, Люм'єр там на Медузки на своїй зазвичай так нормально виконує. Я розумію, що він, напевно, не на Медузки був, але він на Медузки нормально так виконує. Я на Медузки. Тому... Я теж, мені Медуза це взагалі топ-1 герой, може, зараз, я не знаю, її ігнорують тільки тому, що вони не розуміють, як треба в Доту. Там, до речі, бачив буми на Бісмастері Керрі тільки що грали? Так, да, але я зайшов на трансляцію послухати Дотуса, я більше ніколи в житті не зайду на трансляцію, коли він буде коментувати. А що, він хейтив Медузу, да, і цього, Бісмастер Керрі? Він сидить такий, ха-ха, так а як можна виграти, якщо в тебе Бісмастер Керрі? Ха-ха, так Клок же не винен в тому, що він просто когось спустив, як лошара, і без ресурсу залишився, а я повинен на Бісмастері проти левел 3 білочки і Брюмастера стоять, да, все вірно, проти Брюмастера стоять рій. Хо-хо-хо, це ж Бісмастер Керрі. Це я, хейтер його особисто. Добре. Ми ось почули цю інформацію. Зафіксували її, проговорили. А, ти теж такої думки, я поняв. Ні, я взагалі, о, мені, боже, чесно кажучи, мій. Як Соловью, знаєш, як Соловью? О, боже, як Соловью, я... знаєш чи ні? Ні, як Соловью не знаю, я ж взагалі не цей, не, ну, я неук. Ну, йому все одно, коротше. Угу, зрозумів. Блін, це треба мені. Це може філософія така в нас є якась українська? Український філософ якийсь оцю от фразу використав? Та. Це треба мені навчитися так же. Григорій Сковорода. Просто... Угу. Зрозумів. Класний мужик, особисто його знав. Так. Добренько. Ой-ой-ой. Не знаю. Правильно зачитувати ці комбінації цих двох літер, але він рю помирає. Ти ж аніме дивишся, ти ніколи не чув рю? Чесно кажучи... Ей, рю, принеси мені водички, синку. Ні, не чув такого? Ні, я не чув. Ей, рю, маєш гарний цей, гарний автомобіль. Ти не думав озвучувати аніме? В мене є знайомі дублери в Амоногаві, можуть тебе взяти. Слухай, вони отримують такі кошти, що ну, навіть впадло заходити щось озвучувати. Ой-ой-ой, а ти що, тут великі кошти отримуєш? Чуєш? Ні, ну, ну добре, оскільки коштує озвучити там, я не знаю, ну скільки слів? Ну давай, от 100 слів, скільки коштує озвучувати? Блін, я не знаю, чесно тобі скажу, я ніколи в цьому ну, не розбирався. Ну, я думаю, що вони дуже мало отримують, що вони в основному на волонтерських засадах багато речей роблять. Ні, типу, я думаю, це прикольно. Я б з задоволенням би озвучив, якби мені написав, хтось сказав там озвуч. З Нетфлікса, да, наприклад. Практика, досвід. Та ні, з будь-якого. Я коли ж озвучував там героїв для GTA серверу, там для Майнкасту, ми прикольчики робили всякі. В цілому мені не важко, але це треба цей, це треба... Ну, коротше, треба, щоб ентузіасти були, які напишуть, там скажуть щось прикольна роль, все розкажуть, тоді я, можливо, на таке поведуся. Бо грошей там дійсно немає. Ну, тому це має бути прикольний проєкт. Я би теж озвучив якийсь... Але знаєш, ну, типу, прикольний проєкт, щоб озвучити, треба так само ім'я зробити, як там у нас, умовно, на робочі. Якщо ти хочеш покоментувати якийсь топовий матч, ти повинен, ну, напрацювати і доказати людям, що ти можеш це ну, зробити. Я всім кажу, що у нас є портфоліо, ну, заходьте, дивіться, власне, тут нічого складного немає. Мій голос можна почути на будь-якій трансляції і без проблем подивитися, як він звучить. Колись мене так хотіли в серіал покликати, але не дійшло ні до чого.
В початок був. Мультиплікаційний якийсь? Чи... Ні, просто серіал, там як актора зіграти покликати хотів. Сказали, що підходжу дуже там на одну роль бандіта. Я сказав, з тобою бандюган, до речі, був би нормальний, такий паханчик зони, чисто. Так я нереальний бандюган, да. Да, я знаю, ти ж. В Коростені тебе ж прозвали Дерновий злодій, якщо я не помиляюсь. Так, так. Це ще в один дома було. Один дома в Коростені. Друзі, да. Ну та дійсно цікава гра, поки що. Ми вболіваємо разом з вами за гарну доту, дивимося цю трансляцію за підтримки офіційного спонсора GGBet, тримаємо лінію і вболіваємо, дійсно. Хешкрек в чаті пише «Бафік на СТБ». Я би подивився. До речі, так, я міг би там. І потім Лібіга дивиться крінжатіну, а там я. Так. Це, власне, кожен ефір мейнкасту. Так, навіщо їм робити там оці от «Голос Україна», чи як там ці оці шоу називається, «Вагітна в 13», ці оці приколи. Якщо можна просто заходити на наші трансляції і слухати коментування Тотуса, наприклад, взагалі ідеально. Жесть, якийсь хейт пішов. Ох, я кокосики побудую. Мужик, я дотримую своїх слів. Так, а така Ллойда можна і вбити якось, можливо? Можливо, і можна і не вбити, ні, він помирає. Все ж таки, QYQX поки що тікає звідси, Лекодл теж тисне ТП своє, оце от 5-секундне зараз поки прилетить, можливо, він і втече звідси на свені, але ні, ультимейт пішов, Solarbind теж, QYQX, до побачення. Помирає ще він. Ще й захілив нормально. Знову Evil Rabbids, як ти бачиш, починають саме на легкій в міді дуже непогано, але на офлейні щось в Бевзіка не йде, трішечки руїнить він. Зараз будуть в міді щось вигадувати, тут нападають на Butterfly ефекти, виходять дуже непогано, але заштовхнули його наверх, і тепер через це, можливо, і не вдасться вбити цього Shadowfiend, єдине, що Худинг тут теж трішечки пробили, підчепили, але розійшлись колективи, Butterfly ефект забиратиме ще собі Amplify Damage. Буду грати, до речі, через Yule, першим ніяких тривалів я шукаю. Потім буде, напевно, збирати ці предмети, поки ось таким чином. Ну, мужик на обсервері, можливо, не знає про те, що взагалі, коли ти обсервиш, ти не повинен ставити ніякі ландшафти, нічого, ти повинна бути стандартна дота. Але окей. Я теж спочатку звернув на це увагу, але потім. Ну, а ти взагалі ти граєш зі зміненими якимись погодними ефектами? Ні, чи ні, в якому разі. Це, по-перше, саджає FPS, по-друге, це виглядає жахливо зазвичай. І можна заблудитися десь там за це і заблукати, і не знати, що робити. Таке буває. Ну ось, в мене, типу, схожа ситуація, що я теж, я не можу. По-перше, я за FPS не хочу переживати за свої, що вони впадуть, при тому, що в мене гарний комп'ютер, да, він все одно, там, типу, просадки можуть бути до 100 FPS, коли в тебе поверспайк іде з 200 до 100, то воно сильно дуже відчувається. Я вчора розказував, що колись на NT таке робили, коли виходив ландшафт під International, його випускали, потім отримували тонну флейму в коментарях на Reddit, і на наступний день його просто вирубали на трансляціях. Ну, тому що це дійсно фігово, воно, ну, просто незручно. Ой. Намагалися в міді зараз знову вбити цього Shadowfiend, не вдалося зробити. Вкотре помиляється, насправді, мені здається, можна було б штовхати бокові лінії, виходити на того ж самого троля, якого можна вбити, виходити на того ж самого пангольєра левел 5, вбивати його, але чомусь намагається саме в цього Shadowfiend'а вийти вбити, але поки не вдається взагалі ніяким чином це зробити. ДК в топі намагається втекти, йому вдасться. Пангольєр, поки ми бачимо, трішечки пофармить на цій лінії, пофріфармить, я б навіть сказав. Butterfly Effect знову під Solarbind'ом є... Ще Q, розкастовував він свій ультимейт. Не дуже якісно нібито, Баратрум зараз виривається, але Остайл живе. Задувка теж пішла, і вони вбивають врешті-решт цього СФа. Забирає собі це вбивство Лео Стайл, помирає він сам, правда, від рук Свена, але нарешті їм вдалося реалізувати оцих своїх трьох героїв в міді. Забрати персонаж, звісно, я не розумію, навіщо було так сильно ризикувати, жертвувати, при тому, що вони грають проти троля, якого дійсно можна дуже швидко вбивати за ті спили, які в них є, але вже як є. Тому поки ось так. Nature attend us. Така інформація для тебе. Так, Бафік, а ви покоментуйте, будь ласка, я поки на милицях заберу свою їжу. О, давай.
Смачного, смачного. Там атака пішла. Тут сіточка, сіточка. Але не добувають. Яка жесть. Сіточка прокнула і все було, але не добувають. Якісь жахіття просто. Халява, напевно. Я не знаю, що халява, що ні. Врив не потрапляє ефекта. А немає ультимейту у бари. Немає ультимейту, він давно вже п'ятий рівень, насправді вже декілька, от там півтори хвилини він бігає точно п'ятим рівнем, хочеться вже шостий отримати, але поки не виходить Leo Style, там і бару відштовхує Пангольєр. Ну і Leo Style готовий нападати з двома зарядами веселу, але здається, що всі розбіглися і атака не вдасться тут. Тут є у Луїсефа. Ну, до речі, напевно, коли граєш проти бари, оцей олдскул білд з Юлом, він непогано виглядає. Що останнім часом, зазвичай, я не полюбляю білд з Юлом. Краще купити там Блінк, краще купити Каю Яшу, БКБ швидше купити. Тобто все це, аніж там Юли збирати якісь. Але коли граєш проти бари, ну, це точно має більше сенсу. Бара в тебе чарджі, в тебе є там стопор на бару, ти блокуєш його, і це більш-менш непогано. Ну, не те, що важко, незручно просто. Ми звикаємо до якогось ландшафту, дота, яка існує дуже, там вже скільки, тільки дота 2 вже існує з 11-го року, вже 13 років. Будь-яка зміна ландшафту, якщо людина не звикла, а більшість людей, я вам скажу чесно, ландшафт не змінюють, тому, звичайно, воно виглядає нестандартно. І ти такий, ай, щось мені криво, щось мені не то. Чи насправді, якщо звикаєш, от я вчора вже на такому ландшафті покоментував, сьогодні мені вже більш зручно. А дійсно, тут CDR буде робити Аганім першим артефактом, цей білд в основному використовує Аме. Дуже багато в своїх пабліках, більшість ігор він грає через Аганім першим слотом. Тут Юл Блінк має бути. Ну і будемо чекати, коли зможуть з Сефом реалізувати якийсь ультимейтик. Це не просто зробити проти драфту праворуч, бо є і міцні герої, є мобільні герої, є бара клятий, який може завжди підстрахувати. Оцей от бара клятий, насправді, мені здається, в цілому один з таких найнеприємніших героїв, які є зараз праворуч. Бо ДК поки на фарми, звісно, час є, але коли оцей от шалений кабан бігає, блін, і всіх станеть вбиває, то воно, звісно, дуже неприємно проти цього. Мені здається, насправді найнеприємніше, проти чого можна грати, Пангольєру, це Баратрум. Ти просто хочеш роз'їхатись в когось, в тебе врізається ця вантажівка, в тебе врізається оця от машина, я знаю як це дуже неприємно. І він ще й тебе ультимейт потім натискає, типу, ну воно прям... Тобі тупо на Пангольєрі, ну, важко просто грати проти цього героя. Так, тут намагалися за активки якось побайтитись. Лойд помирає, Leo Style робить це вбивство. Ну і ось він ДК з під армлетом, під котлом. Зараз будуть задувки, вони будуть пушити Т1 в міді. Поки не зрозуміло, як на це відповідати. Можливо, зараз щось вигадають, звісно, сили сяйва, але мені здається, що треба просто зачилитись. Іти качатись. Ну, тут грівзи від Дарксіра, нічого несподіваного, здається, не буде. Смоки закуповують. Дивлюсь, там кожен сап собі купив по смоку. Атака від Панго. Така собі, він дістає щитом. То ДК, ти намагається вилетіти, отримує приголомшення. Панго розлютувався, застряг. Боже, яке жахіття, що я спостерігаю на своєму моніторі. Я ж кажу, оцей мужик на Пангольєрі, він взагалі, він... Ну, у мене теж немає водійського, я так само на Пангольєрі граю, якщо що. Я не можу ні влучити, я не розраховую демедж на цьому герої. Типу, на ньому треба прям... Мені здається, на новому Пангольєрі треба прям пограти трішки, щоб розуміти, типу, демедж, по-перше, герой, по-друге, як він їздить, катається, бо вони ж нібито змінювали якраз таки мовспід на ультимейті. Я грав із гранню паралельною, який ти прям як Формула-1 ганяєш, і от з цією. Коли ти як Формула-1 ганяєш, то воно прям насправді легко. Ти одну льту там просереш, не зрозумієш, а на другий ти вже зрозумієш, як треба кататися. А от ця стара, вона виглядає настільки повільною, що прям важкувато насправді. Вкрали 4 ворожих баунті руни. Зараз Evil Rabbids. Нормально. Так.
Пангольєр, можливо, зараз загине, ультимейт пішов, відштовхнули. Ну і ми бачимо, звісно, він помирає. Так, там Блінкдагер з'являється вже в ДК, він теж буде тепер стрибати. Поки виглядає так, ніби треба буде ховатися, якось Evil Rabbit щось вигадувати. Бо поки, звісно, команда праворуч прям дуже непогано їх катає по мапі. Буде важко. Ну, а кому так, зараз Михайль легко з іншого собі. Боку? А що ти собі замовив, розкажи нам краще. А я не буду розповідати. Ладно, я Хачапурін замовив. У мене прям в будинку, в підвалі. В мене тут прям просто в цьому ж будинку роблять грузинську кухню, готують. Я замовив у них харчо і цей, ну, по-аджарськи. Бо воно просто доїде, бо йому, він мені кур'єр ніс це Хачапурі 2 хвилини. Типу, я от просто от в сусідньому під'їзді, по суті, живу. Не, ну да, там, коли воно ще свіженьке, коли сир ще не встиг застигнути, коли яєчко ти там шо, розливаєш. Це пушка і... зараз буде. Зараз ми тут, зараз людесенька за 10 хвилиночок все зроблять, і ти що, я просто розвалюсь. Ой, ні, Роман, тут би я на твоєму місці вже починав би під'їдати прямо під час коментування, тому що, відверто кажучи, про 10 хвилин тут я б всерйоз не думав. Я б, скажу тобі більше, тут і про 20 хвилин би не думав всерйоз. Думаю, тут нас чекає Кателла не менше, ніж на 50 хвилин, як зазвичай. Ще й рівні команди, як ми бачимо, тому... Ну, маємо... Ну, тоді буду слідувати твоїй пораді, як то кажуть. Ну, блін... Доведеться їсти під час коментування. Доведеться їсти ніколи під час коментування, ніколи такого не робив, і от знову. Да. Буває. Так, в міді, можливо, зараз будуть якось забирати вежу. Ми бачимо, тут стали в позицію Evil Rabbids. Нападають на тролі, намагаються з ними якось розібратися. Стінка вже стоїть, ми бачимо, дуже непогано. Пангольєр розкрутився, потрапляє ефект, намагається стрибнути на Котла, йому не вдається натиснути ультимейт. Зараз ми бачимо, їх тут розтягують, стягують. До речі, будуть програвати, скоріш за все. Фузіони зараз. Ой-ой-ой, ну це Evil Rabbids в атаці, подивись. Ну взагалі без шансів, Драгонайт має теж помирати. Ну, Evil Rabbids цю каточку будуть вже впевнено забирати. Одразу видно різниця в скіллі, от вона проявляється, дійсно гарне виконання. На першій, знаєш, от на першій просто не пішло. Просто невдача спіткала китайського кіберспортсмена, і він перехвилювався, і тут тому такий результат був. Насправді вони просто, бачиш, набагато краще грають, розуміють чудово, де вони сильні, де вони мають зіграти агресивно. Ну от, респектабельна команда, нічого не скажеш. Зайшов зараз паралельно, там дивлюсь трансляція, наче там хто як грає. Зайшов до Мішані. Його назва розмовний з Михайлом Поплавським. А дивиться він. Вгадай, який відео він дивиться. З резолюшеном. З резолюшеном. Я не знаю, з ким ще можна дивитися. Він ніяк не відпустить. Він ніяк не відпустить цю тему. Він настільки з цього. А як резолюшен казав, это. Это, як він казав, сволоч или как? Це якесь таке слово, короче, яке б я не використовував ніколи, літералі. Я не знаю. Яке ж він таке слово? Блін, ну там таке слово було, ну от... Ух, ну чат має нагадати мені. Там... Ну, якесь таке от, типу, знаєш, слово, яке ти ніколи не використаєш. Навіть якщо ти російською спілкувався. Це типу, а, я згадав, дрянь, чувак, слово дрянь було. Я згадав, боже, це... А, що, до чого він це використовував, нагадай? Ну, що це, що Мішаня це дрянь, що він, типа, про нього там розповсюджує всякі там погані відеоматеріали. Блін, я не можу цього бачити. Я просто не можу. Ні, це сильно. Я просто згадав, що я потім ходив, коли я це прочитав, я ходив весь день і казав на всіх дрянь. Ну, це, типа, це слово, яке, знаєш, там десь говорять, голубінки, мені здається, не доврячі це, типа, там, всерйоз ти говорить постійно. Не може так бути. Так він живе зараз на Балі. Це що, це не глубінка, мужик? Це глубінка. Мені, до речі, хтось розповідав, що там всі кажуть, що на Балі прикольно і так далі, але насправді на Балі прикольно, це там, типу, 2% умовно місцини оцієї, ну, де ти перебуваєш, бо... Як завжди, як насправді майже всюди так. Є курортна якась частина, де прикольно, ну, да. А є частина, де зовсім не прикольно. Це стандарт.
Це знову колись там, коли малий був там з батьками в Єгипет, коли їздив, так само. Ти їдеш там Єгиптом, думаєш, ого, жесть, куди я приїхав. А потім приїжджаєш до курортних місцин, що біля моря, і такий, о, нічого собі, оце прикольно. Бафіка, коли буде, ну, я планую тобі зробити в серпні місяці, в кінці, кукінг-стрім грузинської кухні, на який я приїду просто гостем поїсти. Ну, я, до речі, що я робив? Я робив хінкалі колись, але я, ну, я не дуже гарно працюю з тістом, тому мені це не подобається. У мене завжди була мрія. Ну, просто вся грузинська кухня дуже від тіста залежить, типу, а в мене... Ну, із грузинського, що я можу робити, там якісь, напевно, м'ясні чисто страви, але, ну, конкретно там всі, ну, інші історії. Як воно називається, забув, люля-кебаби. Ну, це, мені здається, я не впевнений, що люля-кебаб це прямо грузинська історія, мені здається, люля це більш, ти впевнений? Я не впевнений, що люля. Я ні, я вже не впевнений, от після того, як ти сказав, я не впевнений, ну, я, мені здається, за кухню менше, ну, шарю, ніж ти. Ну давай я почитаю. Він з момом грає! Бафік, він з момом грає на ДК. Та. Мужики, чат, він грає з момом. Чат, він грає з момом. А, це турецька. Ну так, да, бачиш, це більше туди, типу. Я знаю, що популярна в Грузії, але це, мені здається, не грузинська страва оригінальна. Так, це більше написано... Більше написано Близький Схід, я так розумію. Так, близькосхідна кухня більше там звідти. Ну, в чат тільки не сваріться. Не треба сваритися, то там, я дивлюсь, одна людина написала армянська, інша турецька. Ні, ну це ж вічне буде суперечка. Ну, да, буде. Да. Де чи є? Це тип, да, не це дізнаєшся, розуміло. Бо це дуже давно було. От, але загалом так. Ну, якісь там оці, вони в горщиках там прикольні роблять овочі плюс м'ясо. Я забув, там просто назви такі, що я. Так, так, чачиху. Чарчершвулі, чарчершвулі. Ні. Щось там чачихулі, по-моєму, щось таке. Ну, дуже важко, так. Я не хочу просто образити, бо я не знаю. Ну, я не пам'ятаю все ідеально, але, ну, приблизно там, я розумію, про що я говорю. От, можна спробувати. Кажу, я б хачапурі би зробив. Ні, то не в той бік. Я б зробив, бо мені цікаво. Найкращий коментар за сьогодні, класно дотику коментують на мужики. Дякую, величезне. А, ну, чанахи, це, напевно, на наш вже більше варіант. Так, да, це в горщиках. Так, да, це вже більше на наш варіант. Я знаю тільки цю, чачу. А, ну теж, да, проста, смачна грузинська страва, дійсно, та, чанахи. Підходить, да, проходить. А ну, зараз я взяну. Проходить теж. Класно додокументуєте, дякую. Друзі, ну, тут просто фантастичний рівень матчу. Знаєте, це той випадок, коли ти дивишся доту, все відіграється ідеально, навіть не маєш що коментувати. Тобто, ну, настільки очевидно круто грають команди, настільки кожен глядач наш розумний і той, що розбирається в доті, може все побачити, все зрозуміти. Ну, тобто, гра грає сама себе. Нам навіть нема про що говорити, ми просто дивимося, насолоджуємося, знаєте, навіть нічого й додати. От настільки якісно виконують команди, що навіть додати нічого. От ви самі, я бачу, думаю, що ви це бачите, розумієте, наскільки це класно і якісно, тому просто насолоджуйтесь дотою, а ми будемо з Романом акомпанементом до цієї чудової, неймовірної баталії, що ви бачите зараз на своєму екрані. Чи ти з лиця не впав, це просто вже, ну це вже останнє. Так, тут свайно буває? Не впав. Ну, ти все, шукай позитив. Обсервер, друзі, це, я так розумію, просто якогось перанського гравця, напевно, якогось найняли просто, і він обсервить. Він насправді обсервить нормально, ну, я вважаю. Він прям нічого такого критичного не робить. Ні, ну, так, коли ставочку треба залити на свою улюблену команду, то, звісно, він фкашить інколи, але так і в цілому, ну, він прям нормально це робить. Так що тут? Ну, цікаво, чи ДК впорається, тому що, ну, по факту виглядає, як ситуація для... Правого драфту майже критична. Ну, от, типу, якщо подивитися, який камбек потенціал. Ну, знову цей котл. Знаєш, я кожну гру, коли бачу котла, мені погано просто фізично. Вже я не можу. Це герой, який мені здається, от я б його п'ятим цим обходив. П'ятою вулицею. Я не хотів би взагалі цього героя бачити. А його беруть. І я як не дивлюсь з рускотлом, мені просто от фізично погано. Ну, просто герой, який бігає і нічого не робить.
Абсолютно без жартів, просто юзлес. Я вважаю, що Котл зараз може бути тільки в комбінації з якимось штормом з саппорт позиції, все. Ніяк інакше. І то, зараз у нас на саппорт позицію настільки сильні герої інколи з'являються, що я теж не розумію, який сенс його брати. Та й все. Так, спіритбрейкер помирає тут, як ми бачимо. Там ще й батарфляй ефект чіпляє Дарксіра, його теж буде зараз намагатися вбити. Ну, він помре. А да, поки виглядає так, ніби просто застомпили свого суперника, цей ДК не встигає нафармити жодного артефакту, нічого не робить в цій грі, цей Котл теж. І ліворуч, звісно, команда просто знищує свого суперника. Ну, бачиш, на першій мапі просто не пішло трошечки. Ну, просто, ну, не пощастило десь, десь було невдало, десь було не найкращим чином зіграно, виконано. Але загалом, ну, ну бачиш, на другій просто зайшли і знищили. Просто на першій не пощастило, розумієш? Так буває. У мене завжди так. А заходиш першого, не щастить, другого пощастить. Білочка взагалі блискавки собі купує, зараз Леглейпміра там дійде і сушить весело. Проблема просто в тому... Ну, все, тут дійсно нема що робити. Що коли ми граємо з вами квали, то у нас, на жаль, перше це останнє. Не. Я не знаю. Ну, квали важкі, Романе. Та в доту, бачиш, задроти якісь грають. О, вакуум непоганий по двом цілям. Панго, контр викочується по Дарксіру, той поки під Юлом знаходиться. Це, здається, не найкращий був Юл, причому це був Юл від гравців ліворуч, напевно. Не зовсім розумію, Дарксіра ж немає Юлу ніби. Діар ультимейт натискає, розвертається, вбуває Міхаеля. Він натискає вейбек, ну зараз троля можна вбити. Троль зараз задалеко і вже без ультимейту. Його забирають, тепер треба всім обійти стінку. Непогано, що підставляється саме Свен. Шукає ще цілі спіритбрейкер, але баш не прокає. Баш не прокає. Ну, я думаю, що Evil Rabbids в цілому зробили все, що хотіли. Вони забрали одну сторону, вони там дуже багато ресурсів повибивали. Гарно кількість нетворси заробили собі, тому... Ромка, додивися тільки, що постріл безодня, сильний фільм? Так, да, мені теж сподобався дуже. Постріл безодня прямо. Я вчора почав грати, я тобі... Ти бачив, що я кидав? Я почав грати в Цусіму, боже, яка гарна. Я на телевізорі ще грав, це просто... А ти на в тебе п'ята ПС-ка, так? Да? Да. Там така краса. Ну, там графіка повинна бути гарна. Ну, в мене є Ghost of Tsushima, мені... У мене ще телек не 4, у мене ж телек не 4, а Full HD. Тебе Full HD. У мене ж не 4К. Да. Я думаю, що якби там, о, там вбиваєте Сефа, до речі, непогано, слухай, непогано вийшли. Ворожий трикутник, можна ще Лойда вбити, непоганцько, дуже. Мінус 2. Да. От, так якби там був телек 4К, я думаю, там взагалі розрив був би. У мене є на ПК вона, і вона на ПК теж дуже непогано зроблена, але єдине, що там касцени, які намальовані, вони намальовані були PS-кою на четверту PS-кою, воно виділяється дуже сильно на фоні тієї графіки, яка в тебе є, але так, да, гра прикольна, я поки дропнув, і я думаю, я буду потім вже допроходити, бо мені ще треба готіку третю починати проходити. Кузі Львову, привіт, Парсиваль, дякую, Лучин, що дивишся. Раді бачити. Так, да, вона прикольна. Прямо мега рекомендація. Ну, це ж бродилка така, екшонова. Мене сюжетом повинна засмоктувати, якщо не помиляюсь, там сюжет прикольний, і це не такі прям, що можна подивитись. Так, Октарін просто рейдкліком купляю собі зараз. Котл, він зараз топ-1 нетворк своїй команді, ми бачимо, все дуже непогано в нього. ДК хоче, напевно, 18 рівень, я не впевнений в Блаторні, чесно вам скажу, можливо, там Аганім якийсь би був би в рази краще, бо в тебе була б левел 4 форма, більше демеджу було б, але вже як є. Мені сильно важка Ghost Tsushima, в плані важка. Ну, постав собі мінімальний постав собі рівень. От як я граю просто на мінімалці. Ну, типу, ти ніби просто сюжет там... читаєш. Та, ти дивишся як інтерактивне кіно, там якусь історію слухаєш. Це... Там дуже багато катсцен, дуже багато історій, тому я взагалі не парюсь з цього приводу. Я не з розряду хардкорних геймерів. Ну, якби, я можу себе вважати хардкорним геймером, але в синглплеєрах я просто це... Ну, зараз в мене немає хисту до цього. Це треба багато часу приділяти, щоб і ці на хай-модах проходити все це. Мені не дуже таке цікаво. Я хочу приділяти в сумі дуже багато часу. Від Dark Pictures я проходив, боже, не пам'ятаю, як воно називається, там, де діти поїхали в літній табір, не діти, а такі, типу, студенти, відпочивати чи ще щось, і на них там почали нападати якісь незрозумілі, чи то маніяки, чи то перевертні, чи то вампіри, чи то ще щось. А, The Quarry називається, якщо не помиляюсь. От в неї я грав. А так, Until Dawn я бачив, як проходили, та й все, напевно, більше я таких інтерактивних не бачив, кіношок хорорних.
більше не пам'ятаю. Та напевно з найкрасивіше. Dark Quarry, здається, найгірше, ні? Кажуть, Dark Quarry, кажуть, Quarry найгірше. Да. Це правда. Ну, Until Dawn дуже непогано. Військовий був, я не пам'ятаю, Парціваль, чесно тобі скажу, я не дуже пам'ятаю. Це там, де тупі діалоги були, там, де тупі діалоги були. Да, це правда, да. Абсолютно. Там, типу, все зроблено в стилі, знаєш, такого старого американського кіно, де всі тупі, типу, чомусь, всі роблять найтупіші рішення, приймають, які тільки можливо. Це як у цього, я до Лібіги заходжу інколи, він там ці ужастики дивиться, мємні. Ну і там от дійсно, там класично, типу, ой, там щось зле сховалося в підвалі, піду подивлюсь. Типа, ну, суперлогічні були, коротше. І смішно, і грішно, знаєш, типу, це дивитися. Я взагалі хорори, я ненавиджу хорори. Я єдиний нормальний хорор, який дивився, це мені порадила дівчинка, оцей будинок. Будинок холмів, чи будинок на холмі. Ой, блін, я забув. Коротше, на Нетфліксі він є, можете там спробувати пошукати цей хорор. Це один з найякісніших і найцікавіших хоррорів, які я дивився, тому що там сюжет цікавий. І персонажі цікаві, а не просто тупі привиди, які з'являються і все. Ні-ні, не у холмів його, чи не пам'ятаю, як точно називається. Оцініть машину Mazda 3. Так. Друзі, яка б машина у вас не була, головне, коли їдете, спостерігати уважно за лінією, яка розподіляє зустрічну смугу і вашу смугу. Тому, будь ласка, тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet на канал Хмінкаст і дивіться Еліт Лігу. Бафік, дякую. Сказав би ти мені це раніше, в аварію я би не потрапив. Ну, ти ж не машина, Роман, ти людина. Ну, тут вже не знаю, мужик. Тут вже не знаю. Будинок на холмі, так, да, напевно, отак воно називається. Зараз я передивлюсь. Так, да, будинок на пагорбі. Якщо на Netflix, то так, да, це він. Будинок на пагорбі, Netflix. Подивіться, я раджу, ті, хто люблять хорор, це найкращий хорор, який я дивився, який я хотів дивитися, а не дропнути на першій серії. Раджу вам. Так, ну що, насправді фузіони дуже непогано тримаються. Я думав, ця гра вже давно повинна закінчитися, але ні. Вони не опускають руки, вони продовжують грати. Ну я тобі кажу, ДК оцей, це такий прикольний герой. Я скільки не спостерігаю за цим червоним ДК. Бас-бас-бас, там якийсь демедж вже завдає, вже не зрозуміло, як його пробивати. Мало того, що не зрозуміло, як його пробивати, виявляється, він ще й вас може дуже швидко вбивати. Так, тут худінг підчепила, БКБшка використовувати, намагається якось від ролі зараз побігати, тут ми бачимо цей ДК. Дарксіра, напевно, врешті решт вдасться забрати, там він помирає. Іде далі цей фанголєр, ну і, як то кажуть, дякую, що з БКБ на котлі. Ну і все. Рошан для команди ліворуч. 12 тисяч перевагів. А, ДК якось без позиції, насправді, був таке враження. Щось намагався чи СФ бити, чи я не зрозумів, взагалі просто позицію ДК в цьому файті. Він загубився. Що, Романе, три мапи. От бачиш, ти не фартовий. От я вчора сидів 2-0-2-0. Тебе 2-0 були? Та, ну там прям краса була. Прям, а кого ти дивився? От сьогодні... та там фаворити були проти нефаворитів, коротше, дуже, дуже сильні. Герої, які перші грали з оцими з ф'южинами, розкатали їх, а друга... Блін, а друга була в мене щось... А, ці, бульба, шопіки. Теж вони, ну драфти були жахливі, як на мене, моя особиста думка, що драфти були просто жах, але... Ну та, але вони виграли. Бо вони за скілом тупо краще грають. У нас сьогодні ще друга, Infinity проти Apex Genesis. А у шопіків зараз замість ртізів у нас хто? Показ, да? Так. Блін, ну насправді... Ну, наступно сьогодні дві сьогодні два матчі поспіль, у нас сьогодні на виліт, Ромчик. От просто 0-2-0-2. Це ми надовго з тобою до сьогодні застрягли. Ну, нічого страшного. Дедлок не пограти, коротше. В дедлок не пограти. Та пограємо ми, зараз буде якась технічна цей проблема, ми будемо з тобою один сидіти. Ні, блін. Давай без технічних проблем. Я особисто вже запускаюсь у котрі, у 9 ніби. Ти коментуєш сам, я йду по The Exile фармити разом з Петручо Смайлі.
А ви в паті граєте? А ми з ним домовились, да, я ще на сервері в себе в Діскорді створю канали, і ми будемо з глядачами сидіти, тусити. Вечорами. А чого ви Гоблака не берете з собою? Так Гоблак же в своєму паті, він же суперзадрот. А я Смайлі беру як експерта, а я як лох буду бігати, просто він буде мене вчити. Тому ось так. Бо мені дуже ліга нова оця сподобалась тим, що там ти як своє селище розбудовуєш. Мені дуже подобаються такі типу сендбоксні теми. Я їх обожнюю дуже сильно. Тому я йду більше не оцей грінд, а просто своє селище побудувати і лівнути, типу, і все. Бо воно виглядає дуже цікаво. От як ти грав, я не пам'ятаю, як називається гра. Там, де ти не острів ти грав, а ще якась нова гра виходила, там, де треба тобі... Да-да. Валор... Манор Лордс, да, оце от. Воно щось типу на кшталт цього буде, тому я хочу зайти подивитися, як воно виглядає прикольно. Бо поки я не знаю, які є цікаві ігри, такі сендбоксні, які Stalker можна побігати. Сталкер 2. Ну я чекаю, ну а коли він вийде? Він вже його перенесли знову на 20 листопада, його, да, перенесли, ну... Я, чесно тобі скажу, думаю, що він не вийде 20 листопада. Да, не про Поє, друге, друзі, а в Поє виходить нова ліга через 3 години, і там буде селище оце будувати. Та буде затримка знову, ну що поробиш? Так, ДК чіпляють, намагаються вбити. Зараз якось він поки що живе, БКБшку використовує, його тримають, дуже непогано, йому намагаються допомогти. Він використовує свій ультимейт, виходить поки що звідси. Як ми бачимо, пан Гавлєр поїздив, але розвернувся. Далі пробували когось підчепити, не вдалося, можна розходитись. Ну, ніби повідспамлювались. Хекс хоче собі далі робити котл. Тут нічого такого надзвичайного немає. Ні, ну звісно, якщо там до 25-го рівня якось доживуть панове праворуч, то шанси будуть, а так? Не знаю. Так, не знаю. Так, рефреш скоро буде. Ні, тут вже, звісно, коли аганів з'їсться і рефреш з'явиться. Два ультимейти пережити буде надзвичайно важко, якщо в нього ще й 25 рівень буде. Цікаво, що він буци на цей не апгрейдить. Апгрейдить? Угу. Угу. Трошки дивно. Ну так, я погоджуюсь. Ну затисли прямо Evil Rabbids, ми бачимо суперника на своїй базі, не випускають їх взагалі. Чекають, я так розумію, все ж таки цього рефреша на SF, можливо, ще якісь артефакти повинні були б з'явитися у корів інших. В топі пан Голієр грається, але всі інші герої знизу. Друзі, до речі, я дивлюся, у нас проспамлюється зараз посилання, я бачив її Давід Хімік репостив, у них там величезна сума на реби. Я сам збирав реби для третього ШБ, я знаю, наскільки це важливо, тому що це рятує життя нашим хлопцям просто надзвичайно круто. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість 5, 10, 1, 2, 3 гривні, неважливо, будь-яка копійка, закиньте, будь ласка, по посиланню, яке ви зараз бачите в чаті. Будемо вам дуже вдячні, бо реби рятують життя нашим хлопцям, нашим військовим, які захищають нас з вами. Тому, будь ласка, закидайте. Кого є можливість. Не попийте один раз кави, не покуріть там свої оці цигарки чи ще щось, закиньте краще на цей. Та, от Ромчик курив каву, пив цигарки, і що, його машина збила? От, ну, воно вам треба, да. Реально. Краще закиньте на збіг. Я не знаю, як це пов'язано, але да. Ти мав підтримати мою тезу. Ні, да, це вірно, друзі, все вірно. А не знецінювати її. Він, друзі, він все вірно сказав, слухайте розумну людину, він прожив більше за мене. І, а збило тому, що курив каву і пив цигарки, а не навпаки. Можливо і через це, можливо і через це. Не куріть каву і пийте в міру. Да, яка ж гра класна. Слухай, мені подобається все. Я сиджу тут з тобою, читаю чат. Ногу закинув одну на цю от поламану на іншу, щоб кров не, це, щоб не отікала. Мені нормально. Мені по кайфу тупо. А це на студію не будеш ходити, да? Ну поки ні. Так, ой. Ну виглядає як кінцева зупиночка. Так що, може... Може two letters? G and G, maybe? Maybe.
Ну чому вони не здаються, Роман? Ну от уже м'яка кріпи. Два герої, ну чому вони не здаються? Поясни мені. От я горю з цього постійно. Причому я не конкретно там про цю навіть гру, я загалом кажу, чому люди в доті перестали здаватися в очевидних ситуаціях. Ну типу, ну не награли ви, ну не награли, ну напишіть, ну друкуйте, чого ви мучаєте себе? Я оцю філософію, я з одного боку був задоволений, коли OG прививати почали, напевно, вони першими почали під час свого тріумфального інта прививати, що треба грати до кінця, і всі почали грати прямо до кінця. Але, ну блін, ну є якісь, напевно, все-таки міф. Такі от були клики, я не знаю, як це сказати, що кові у праймала у червоного сета у його, воно так прикольно виглядає, бо... У Праймала в цілому, мені здається, до речі, один з небагатьох героїв, які нові поз'являлися, і до яких прям супер прикольні сети почали робити відразу. Бо на Майерто сет, який зробили, ну він прикольний, але як на мене, ну можна було і краще постаратися, якщо чесно. На Void Spirit, оцей от один сет, там, де його, типу, таким самураєм зробили, він прикольний. Але оцей сет, який з нього цього півня зробили, ну мені не дуже подобається, якщо чесно. Тому не знаю. З нових героїв, ну там у МК, звісно, Аркана, це зрозуміло, да, що він коли виходив, це імбуха була, це всім подобалось. Але сети теж на нього, там більшість, які виходять, вони ну, не такі собі. Там за Dota Plus, звісно, він непоганий, але в цілому не знаю. Так, ну що, давайте дивитися. Гра повинна бути цікавою, принаймні, хоча б тому, що команди рівні за силу. Бо далі, мені здається, що все ж таки там... Infinity повинні трішечки краще грати, ніж Apex і Genesis, і я сподіваюся на це. Я сподіваюся дуже сильно на це. Який же ти молодий ще! Чувак, ти розумієш, ми будемо дивитися зараз з тобою, як буде грати Sammy Boy в Dota на лані. Я думав, ну, я коли йому писав там всі образи в Твіттері, я йому писав «You will never play on any LAN because you're dumb as fuck». От, а він на лані, бачиш, я не правий виявився, він буде грати на лані за Apex Genesis безпосередньо, на да, такому заробить, поважному лані. Да, і заробить на свою команду 12 тисяч доларів. Ну, більше, ніж я, виходить, заробить. Да, да. Молодець. Задумайся, можливо, хейтити тих людей, яких ти хейтив, немає сенсу. Вони заслуговують на кар'єрний зріст. Sammy Boy скоро буде... Ти що? Фу. Скоро квала на один і на другий, і вже ти дивишся, як це тір один гравець. Побачиш? Так, ну що? Давайте дивитися за Квапою, я маю на увазі, бо в неї, якщо я не помиляюсь, є, коротше, дві грані. Одна. Це коли ти використовуєш спили, ти дамажиш сам себе, якщо я не помиляюсь. Але за це ти отримаєш чи то Spell Amplify, чи то вампіризм. І інша грань, це ти де отримуєш, типу, залежачи від того, типу, чим ближче до тебе герой, чи далі, ніби ти так само отримаєш чи вампіризм, чи Spell Amplify, я не пам'ятаю точно, як це працює. Ні? Ти про кого? Що ж? Про Квапу, братанчик. А, про Квапу! Да. Ну а що, ну, ні? Добре. Ну, в неї ж там якісь я дивні грані. Я взагалі бездупляшу у КВПи. Ну, тому що вона не з'являлась ніколи. А ну, є спеціалісти в чаті? Чи ні? А ні, я, ну, я вірю тобі, якщо що. Якщо що, довіра присутня. Ну, про Spell Amplify і вампіризм Spell я точно... Але ну, я зараз загуглю просто. Лол. Та ні, все правильно ти говориш, 100%. Ну, тоді не буду гуглити, якщо я все правильно кажу. Тоді не треба. Пауза, друзі! Ставиться в нас пауза. Я спеціаліст, а яке питання було? Скажіть нам, які дві грані у Квапу? Ти точно спеціаліст? Я спеціаліст, а яке питання було? Спеціаліст ліва і права. У всіх дякую галузях. Величезне. Дякую, nice. Величезне, пан спеціаліст. Дякую вам. Не, ну взагалі, хто грає на Квапі, це вже, мені здається... Спеціаліст не допоможе. Експерт, да? Спеціаліст не допоможе, якщо граєш на КВП. Як каже друзі, пан Кван. Друзі, але на кому б ви не грали, пам'ятайте, що треба тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Тримайте свою лінію, дивіться Elite League разом з нами і вболівайте за гарну доту. Все це тут, на каналах Maincast Телебачення. Maincast Телемарафон. Mm-hmm.
Скетч тобі яку бив в рубрику на телемарафоні? А який є, я просто не знаю навіть. Ну там, наприклад, цей. Ну. Ну там прогноз погоди, наприклад. Я би вів. Напевно, якщо там була б якась рубрика смішнявки, типу, з тваринками, типу там, де смішні відоси, там, типу, що кіт з'їв молоко сьогодні вранці, там у бабки поразки. Як в 95-му кварталі, так? Ну, типу такого. Ну, да, я ж, звісно, я ж поважаю дуже сильно це шоу, воно найкраще було взагалі. Сподіваюсь, що СБУ це чують і випишуть мені якусь там, я не знаю, нагороду за це. Так, тут руни води забирають, обидва мідери стоять, качаються поки що. Ну, Ліна, насправді, мені здається, в неї дійсно ніяких проблем не повинно бути. Обидва мідери повинні просто качатися, квапи там взагалі потім з рівня 5-го можуть початися величезні проблеми, бо я так розумію, гратиме вона сама розуміючи, на те, що лінія не дуже легка через Scream of Pain. А Ліна, ну що, прийде, просто 2-3 удари буде давати по обличчю кожну пачку, і стояти буде майже неможливо проти цього. Рю отримує дуже багато демеджу, але Джекі Роса майже вбиває. Тут Міхаелік, ми бачимо, це Худен, звісно, з нею треба бути обережним завжди, вона в моменті може видати тобі стільки багато демо, що ти просто, ну, тільки но очима блимнув, а в тебе вже ХП закінчилось, тому треба обережніше грати про цього персонажа 100%. Просто качаються, поки ми бачимо. У Сенкінга, звісно, величезні проблеми по кріпах, але можливо там з рівнями йому стане трішечки полегше, якщо він все ж таки навчиться добувати тих кріпів, які він повинен добувати. Але так. Да. Так, а тут Розор фраг здобуває. Міхаеля вбив. Впевнено. І кажуть, Скевіч вів би ситуацію по затворам у Києві. Да, напевно це вів би. Але поки ні, поки, друзі, не вдається. Так, Праймал вже виводить собі пачки, ми бачимо, з-під табору фармить паралельно ще лісочок, взагалі ідеально для нього. Не знаю, як це взагалі дозволяють робити сили пітьми і... Я дивлюся, її саппорта там ніби немає поруч з Праймалом, Вівер просто стоїть АФК на трійці і стакає своїм тіммейтам, відпускають чомусь суперника в цьому плані сили пітьми. Батерфляй ФР дуже багато ресурсів вибиває, ми бачимо зараз Лео Стайла, намагається його взагалі не відпускати до кріпів. Вистрибує він звідси, буде нужити. Але, звісно, на лінії гравець дуже сильно приграє свого суперника, йому ще й контролі дві руни води. Він зараз буде стояти на пул ресурсах, а гравець на копі вимушений бігти на базу. QI, QX помирає зараз на лінії, ми бачимо. Рю разом з Худінг забирає собі це вбивство. Але по кріпах, звісно, ця ситуація не виправляє. Вбивство вбивством, але якщо так подумати, це зараз 17-2 десь по кріпах цього Сенткінга біднесенького. Тому таке собі. Морф качається, звісно, там пачки якісь чекає, набирає. Лойд летить до речі вниз, ну, будуть зараз нападати вони на Сенткінга. Ой, давай, його треба CDR-а вбити, а Сенткінг помирає, CDR теж помирає, непогано. Забирають також Чена. Ну, в цілому, ситуація нібито на користь Radiant. Я думаю, 100% на користь Radiant, тому що Сенткінг весь цей час не фармить, в нього кріпів немає, в нього один там два кіли, це взагалі фігня зараз на початку гри, тому, звісно, таке собі. Праймал багато фармить, насправді, враховуючи те, як його це от просто відпустили. Ми бачимо, він заходить за тавер, просто набирає собі величезний нетворс, його ніхто зупиняти зараз не збирається. Квопа найближчим часом, як ми з вами розуміємо, не зможе прийти і зупинити цього героя, демеджа тупо не вистачить. Тому, а що ти йому зробиш? Нічого ти йому не зробиш. Морф, звісно, фріфармить, та й цей мужик теж фріфармить. При тому, що Морф міг би качати паралельно теж ліс, але Чен заблочив йому великий кемп. І він не може це робити. Це взагалі жах. Я не впевнений взагалі, що Чен повинен блочити будь-які з кемпів. Мені здається, йому навпаки прикольно, коли випулюють туди-сюди, він все це переманює до себе. Не знаю. Поки руїні самі собі є сили пітьми, звісно. Бачиш, так вийшло, що на першій мапі просто трошки краще вони грали. Випадково. На другій, третій просто от зібралися гості. Під небесної, одразу інший рівень, подивися, кріпстати граються, які ротації, які бійки, як вони відчувають ситуацію, момент постійно. Так буває, знаєш, Романе, просто не прокинулися зразу. Перша серія, сам розумієш, трохи хвилювання було. Та на другій, третій вже виглядають потужно.
Якщо серйозно казати, то поки впродовж двох карт, що ми бачили, команда, яка була на початку, програвала в кінцевому випадку. О. Тому... Оце вже аналітика, на яку ми заслуговуємо. Тому... З цікавого побачимо на результат. Підчепили кваку. Не вмерло. Чому він ульт не розрядив на лінії? Він же встигав ульт розрядити просто, ні? Слухай, не знаю. Може, думав, що з руки доб'є, я не знаю. Не знаю, дивно якось. О, пану обсервер написав Мундіто, як ми бачимо. Що? Ну що, там що показано було? Ліворуч зверху. Ну нікнейм такий в мужика. А, і що це означає? Я не знаю, ну погугли. Може, я сподіваюся, це не заборонка, до речі, я вибачаюся, якщо... Якщо це заборонка, то ми забороняємо таке, і засуджуємо. Угу. Джекір вже так то п'ятий рівень, тут теж взагалі дуже гарна ситуація по XP. Ну це от той розмін, що був знизу, він тоді нормально XP залутав. Так, ну просто тупо кач в нас зараз. Праймал взагалі, до речі, Праймал на лінії, яку я думав, він буде жерти просто без шансів, має просто найлегше життя у світі зараз. Просто найлегше. Він топ-1 нетерс, у нього 4 тисячі. Чого ти думаєш, що він буде жерти її? Або мені здається, що Чен Морф, коли на лінію приходять, тобі на Праймалі, ну, трішки важкувато щось робити нормальне. Так, а що вони роблять тобі? Ну, я маю на увазі, ти ж фріфармиш, ні? Та ні, я думаю, з 3-4 лінії можна просто... Ні, ти качаєш апрор на першому, правильно? Качаєш апрор, приходиш на лінію. Якщо тебе починає автоатачити морф, натискаєш апрор, розвертаєшся, вибиваєш всіх кріпів, вибиваєш йому хп, він регенерує. Чен пробувати тебе на ранньому етапі не може. Вівер Чена нібито там прикриває. Тому мені здається, тут не так все погано, як здається. Ну, я б сказав, не мало б бути так, що у морфа така ситуація, вони б мали десь 50-50 відстояти, як на мене. Можливо, навіть там з часом трошки краще б морф мав нафармити. Але, ну, вівер. Вівер це вівер. Уку. Мінус CDR. Ото це морф Йелогар не мов зробив, до речі. Це прям прикольно. І це він без ульти зробив, тобто просто вивалився в спину і... Так, демджу так, вистачило. Це вірно. Що дивно, як на мене, уже ульту, напевно, можна і взяти, ні? Я не сильно шарю на цьому ну, герої. Ну, це залежить від того, що він зараз буде робити. Та? Так, якщо він буде зараз бігати фармити, він, звісно, буде макс тебе форму, потім плюси буде качати. На 11-му рівні він вперше візьме собі ульту. Якщо він буде дійсно намагатися долучити свого колективу з цим Владмірсом, тоді є сенс взяти в один хоча б морф, щоб потім прийти в один файт, натиснути статі клінк в Разора і повбивати всіх, не знаю. Бачив білочок Queen of Pain? Ні, що там? Там Дейган. Оу. Буває. Тому я так і реагую, Робчик, бо я побачив щось дуже для може, мене незрозуміло. Це нова мета якась? New мета, new імба? Оооо, впаяв йому. На, просто. 6 CDR, забирає Міхаеля знизу, о боже мій. Сипеться колектив сіл пітьми, але ми віримо, ми знаємо, що вони не будуть опускати руки і грати до кінця. Це навіть було зрозуміло по тому, як вони виконували на минулій мапі. Вони не здаються. Вони мають майндсет переможця. І неважливо, який результат спіткає їх поразка. Чи все ж таки поразка. Аркейн руна з'являється, до речі, для Ліни. Буде блискавки, буде дефолтна така фіз-кор Ліна, яка приходить з хюрікінпайками, глейпнірами і так далі. Просто б'є обличчя. Це не магічна Ліна. Хоча я теж бачив, ніби що останнім часом полюбляли її брати, але... Ми з вами неодноразово бачили, як грають фізично цією ліною, і дуже непогано. Тому так. Владмірс єдине, що я на морфі вже давно не бачив. Його нібито почали ігнорувати як предмет, перестали його збирати. Почали збирати оці от Фалконблейди, морбітки плюс манти далі з фляєм. Ну, а деякі полюбляли собі лінку взагалі першим робити. Тому побачимо зараз, як це буде працювати. Поки не знаю. Ніхто не знає, Романе, ми спостерігаємо з тобою, ми вболіваємо, ми сподіваємось. Ух, яка ж запекла боротьба, які хитрощі, які рухи від команд, все це дійсно захоплююче. Так.
Підписуюсь під кожним словом. Так, Джекі Росик відпушує лінії, просто знизу нападають на нього відразу ж, буде дуже швидко вбивати, до побачення. Праймал прилетів, Меканзм використав, намагається якось розібратися тепер з Квапою, секунда, блін, в неї був кулдаун, дуже непогано, Рю під своїм ультимейтом пробиває цього Разор, намагається з ним зараз якось розібратися. Йому вдається це зробити, йдуть далі чіпляти персонажів ворожих, але поки не вдається це зробити, Худинг намагатиметься якось звідси втекти, ну але ти вже не втечеш, вбивають і її теж. Мінус 3 в розмін на свого Кірі плюс супорта, забрали вони за це все діло ворожого мідера плюс двох саппортів. Не знаю, наскільки це в плюс, звісно, доля команди Селсєва, але я впевнений, що це прям точно плюс для них. Морф поки качається. Морф поки хоче набрати свої артефакти. Герой сильний, безумовно. Але в мене є невеличке відчуття, що проблеми з демеджем спіткають його найближчим часом, оскільки Праймала грівси, він ще хоче пайм зробити, не знаю, вбивати цього героя в майбутньому. Поки ось так. Лаустайл живе, дійсно, Дагон буде. Напевно, я так розумію, в нього дійсно ця от грань на спел вампіризм, і він буде грати через Дагон, спел вампіризм плюс свій. Амплифайте це якось діло, але єдина проблема це те, а демедж тобі де знаходити? Це, звісно, круто, що ти будеш спел вампіритись, але дамажити ти як будеш, друже? Не знаю як. Тому поки там. Знизу Т1 вежу забрали все ж таки сили пітьми, вдалося їм це зробити. Ну, ми бачимо, що Evil Rabbids просто зараз бігають, фармлять. Нікуди не поспішають. Набирають і надалі свої артефакти. Праймал розуміє, що він буде зовсім незабаром дуже сильним своїм пайпом. Зупинити його буде надзвичайно важко, зараз він вривається, намагається вбити когось, підчепили Квапу, Квапі, гайки, я думаю. Ні, вистрибує, до речі, завдяки догону виживає, завдяки Хендовгад. Переживає ось цей демедж, який в неї зараз влили. І вже фул хп, насправді, прикольно. Непоганцько, непоганцько. Цинкінг забирає стаки. Я теж. Так, головне Сенкінгу, щоб стаки робили, щоб він міг набирати нетворс, але, чесно кажучи, тут є проблема з демеджем. Якщо пайп буде куплено ліворуч, то Сенкінг просто не фактор. І Квопа не фактор. Так, якщо Праймал дійде до того, що йому треба, окрім грівзів, купити пайп, тому що ти інколи можеш не захотіти, такий герой як Праймал, ти хочеш купити... Ні, він розуміє все, він молодець. Ну, тут прям питань нема взагалі. По білду. Опа, непогано стрибнула, але бачиш, вже демеджу бракує. І це тільки грівзи. Це тільки грівзи, уяви тут ще пайп зверху. Просто не буде жодного демеджу. Ні, неприємний момент для правого драфту. Ну і тріпл кіл для Butterfly ефекту. Ну що ж, дійсно перша гра стала винятковою. Нічого на другій, на третій продемонструвати ф'южн не можуть. Butterfly ефект ще й чіпляє непогано Морфа, то й чомусь виформу у нього кулдаун, я так розумію, це він після виформи вже був, який зараз натискає, напевно, відкотилося. Така гра, така гра. Так, ну, що по плану далі? Напевно, йдемо забираємо Рошана ліворуч, можливо, там ще щось пофармимо, зараз ми бачимо в Разора, що Яша планується БКБ. Грає він через це Динамо, яке там за, не пам'ятаю точно, за 20 одиниць демеджу ти отримуєш 1% Spell Amplification свого. Воно, звісно, в лейті дуже прикольно працює у зв'язці зі твоїми спелами, але... Динамо, Динамо, воу-воу, Динамо, Динамо, воу-воу. Знаєш такий клуб чи ні? Да, знаю. Що ти там поняв? Нічого ти не поняв. Ну, пісню я цю не знаю, але клуб знаю. Коли на стадіон приходиш і там пау-пау. Я ніколи, до речі, не був на футбольному матчі. Ну це бан тобі. Ніколи не був за кордоном, на футбольному матчі. Таке життя. Та нічого, ще життя попереду, Ромчик. Все буде. Чекаю. Дуже на це сподіваюсь.
under an extraordinary amount of stress. Dire's middle tower is under attack. Вівер, якась агресія. Ну цей білд відкупи, тобі прям тобі подобається? Я просто не цей, я не дуже. Не дуже в контексті. Такого. Так, там Праймал задушив Праду. Праймал Прада. Праймал носить Прада. Як тобі таке? Прикольно. Нормально. Понятно. Тільки не кажи мені, що ти не дивився, диявол носить Прада. Не дивився, так? Не дивився. Ні. Жах. Це якась імба? Це просто старий, стара класика. Не те, що прям імба, я не знаю, чи імба це чи ні. Я не сильно розрізняю, тут вже ж не, ну, просто класика і все. Зрозумів. Але ні, не дивився. Так, все Рошана буде зараз забирати, тут правдарів в дуже непоганій позиції. Підсвятили його. Боже, який анлак. Боже, який же анлак стався тут. ТП! Майже. Близько було. Ось, дуже близько. Дуже близько було для того, щоб зацілити Рошана, звісно, але не вдалося. Переграли, важкі часи потребують важких рішень, правильно? От вони пішли на це. Переграли, на жаль, тут, звісно, суперничка. Зараз буде вже готова БКБшка у Ліни, цей глейпнір є, її теж віддали цьому герою. Можуть зараз спокійно стояти і пушити суперника взагалі без якихось проблем, я думаю. Тому... Ну от очевидно ж видно, що не пощастило просто на першій мапі погодці. Так? Не пощастило. Ох, почепили білочку. Забрали білочку. Хотіла тут тихесенько собі скіпати пачки, якісь там віжн утримувати, не дають. БКБ з'являється у Ліни, 9 тисяч, 10 тисяч вже переваги сягає за Evil Rabbit. Ну і ми бачимо, що Сенкінг намагається купити собі Бладстоун, але відверто кажучи, він тут не змінить взагалі погоду на мапі. Тут треба щось потужніше за це. Ну, а тут Оркід. Дагон Оркід. Такий білдачок на Queen of Pain. Специфічний. Тестуйте в своїх пабліках, піднімайте ПТС. Друзі, не слухайте його, він вже все. Він у вас вже поїхав. Все вийде. Він вже поїхав кукухою. Не слухайте його. Так, 10 тисяч. Треба йти забирати нижню сторону тепер. Т1, Т2 я маю на увазі зовнішні вежі. Потроху набирати свій нетвор здалі. Оп-оп, туди-сюди, пофармили на праймалі. Ага, треба залишити фарм Ліні плюс таки. Він це і робить. Т1 впало, далі Т2 треба збирати. Дуже багато зробили це Єгіс, ми бачимо, сили Сяєва. Йдуть далі, ще хочуть знайти якісь вбивства. В смоках втрьох просто виходять, розуміють, що їх зараз перебити ніяким чином не вдасться. Йдуть шукати якісь вбивства, але в квопи є і Оркід, і Дагон, і Хейс. Наздогнати її ніяк не вдасться, але, друзі, можливо, вже зовсім скоро нас очікує закінчення цієї істерії. В будь-якому випадку спостерігати за її закінченням ми будемо разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. А поки дивимося за тим, як Праймал намагається в соло кошмарити всю ворожу команду. Просто бігає за ними, не відпускає. Підчепили вони ще й квопу зараз, поки виживає, стрибає, але буде помирати. Лео Стайл в цій ситуації. Тому ось так от. Сенткінга шкода. Єдиний, хто на цій карті насправді пофармив і щось намагався робити, але у зв'язку з драфтом
у зв'язку з ворожим перефармом на інших двох лініях, не зміг ніяк реалізувати себе. Це, звісно, дуже неприємно. Ну і заходь на Т3 зараз. Поставив свій Sandstorm Sandking в цій ситуації, пайп використовується відразу ж. Праймал навіть не боючись, нікуди не відходить зі своїми тиммейтами, вони просто пушать. Використовується в нас гліф. Гліф у відповідь також пішов. Ну і поки тупо фарм. Т3 впало. Та, і захищатися важкувато, не треба Сенкінгу розкастувати десь. Але на кого стрибати? Стрибають на Разору, у нього немає Єгісу, до речі. Разор натискає БКБ, і там прокаст ідеальний від Джакіро. Вривається Праймал Біз, дає ультимативну по Сенкінгу. І навіть Бладстоун все це не може перехілити. Збирають також Прада, і дійсно без варіантів для Ф'южен. От після такої першої мапи, після такого тріумфу, Ф'южени не можуть втримати суперника. Evil Rabbit, і нібито нове дихання отримали, нібито вони одразу виправили ситуацію після поразки на першій мапі і повернулися зовсім іншою командою. Дива трапляються, друзі, це Дота, це так буває. Це так буває. Просто трошечки абсолютно повністю гірше грали на першій мапі, але нічого. Да, погоджуюсь. Так. Топ майже впав. Батерфляй ефект стоїть разом з Разором пушить. Вони всі фолові вже, як ми бачимо під цими аурами, які в них присутні. Звичайно. Давай, зберись. У нас ще одна серія. Ні, та серія то вже інша історія буде, я просто з цієї трошечки горю. Типу, ну ти ж бачиш, що вони на першій мапі робили, ну от об'єктивно. Тут навіть не треба бути якимось мега-гіперекспертом, мені здається. Ну просто, що вони робили на першій мапі? Це ж просто ж жарт якийсь. Типу, і другу-третю вони відіграють, нібито вони класом вища команда. Ну це ж видно, це ж не я один бачу, це, ну ти ж теж це бачиш. Друга-третя це просто дві різні команди за класом. На перші типи, ну, от да. Я це називаю, знаєш, як окуня рубали? Типу, прикидувалися дурниками. Ну так. Да. Є таке, я погоджуюсь. Але все одно, мені здається, що видно, умовно, що в колективі ліворуч, там, наприклад, оффлейнер, може там на деяких героях не виконував. На Праймалі, мені здається, він прям все ідеально зробив в цій грі. І білд дуже гарний. І в цілому, але... Да. Так, підчепили Ходвінг, будуть її зараз вбивати, просто переїхали її. Помирає тут Міхаєр, 20 тисяч переваги вже за командою ліворуч. Хочуть забрати, я так розумію, Торментора, може потім будуть заходити вже врешті-решт. Сатанік з'являється і Оліна ще зверху. Ну, нічого не вдасться зробити вже команді праворуч, як на мене, просто демеджу буде не вистачати для того, щоб розібратися хоч якось з цими героями. Вони всі надзвичайно товсті. Надзвичайно величезні, потрапляє ефект. 3200 хп, БКБ, Сатанік, Глейпнір. Дуже потужний герой. Та, отут, до речі, слово потужний підходить. Потужний, так. Да. Це взагалі моє улюблене слово. Та... Он пан Новодей пише про дивні дива. Що? Ну, он почитай. Це до моєї тези про дивні дива в чаті. Китайці і далі 3 до 2 шить норм. Так, на першій карті перевага 6К у Ребіт. І КФ 2.7 на їх перемога. Третя карта величі СК на них. Ага. Ну... Це просто, знаю, це насправді... Ну... Що? Ну просто, ну навіщо, ну... Просто кого вони в дурні пошивають постійно? Ну типа, вся дота-сцена все розуміє, всі все розуміють.
тіпам все одно дають змогу це робити на якихось турнірах, якісь організатори. Ну, типа, ну це супер. Ну, от ми сиділи, і не ми на мажорі казали, от ми не могли повірити, коли от тоді були серія банів була проти китайських команд під час мейджору. Да. Ми публікували ці дивні кефи, ми все це пояснювали Вальвам. Я особисто писав листа тоді на тому мейджорі до Valve і з проханням розглянути цю ситуацію, бо це просто дивина якась, ну так не може бути. І всі казали, та ні, ну це мейджор, ну хто буде на мейджор ти додавашити, це ж просто неможливо, ну типу навіщо це робити. А потім просто через декілька тижнів виходить серія банів проти цих двох команд, тоді і Home, і Knights були. Вони просто там, не всі гравці були забанені просто вальвами. Ну типу, ну всі все знають, всі все розуміють, але чомусь ми продовжуємо дивитися на те, як команда просто безідейно програє першу мапу, роблячи максимально супер дивні муви, які не можна пояснити ну жодному адекватному глядачу.